of kind of stage. And is there one on there too? Yes. Шановні студенти, ми готові розпочати. Ми раді вам сьогодні представити професорку Кеті Боновіц. Вона безпосередньо займається інклюзивною освітою. Працює в одному з американських університетів, університет Бетель. І зараз я просила пані Кеті декілька слів про себе більш детально. Доброго ранку, it is wonderful to be with you today. Доброго ранку, дуже прекрасно сьогодні рано почати з вами. And first I need to say you are attending an amazing university. І перш за все я маю сказати, що ви всі студенти просто неймовірного університету. What you just did with Dr. Natalie is exactly the type of thing I love to see in classrooms. Наприклад, те, що ми щойно побачили, цю зарядку, яку щойно провела для нас ваша професорка, ваша викладачка, це просто те, що дуже треба бачити в кожному університеті і класі. And my husband and I have been traveling across Ukraine for 10 weeks, and that is the first time I have seen that type of integrated teaching. Ми із моїм чоловіком уже 10 тижнів подорожуємо по всій Україні, і вперше ми побачили таку діяльність, те, що ми можемо назвати інтегрованим навчанням. So today I'm excited to be with you, and I will be sharing some things that you maybe have already learned, but hopefully you will also learn some new things. Вже я в захваті, що сьогодні з вами. Хочу поділитися деякою інформацією, можливо, ви вже з нею знайомі, ви вже вивчали, але можливо і щось новеньке дізнаєтеся. So everything that I'm sharing with you is based on good research and best practice. Те, чим я буду сьогодні з вами ділитися, спирається на дослідження, а також на найкращі практики і діяльність. But it is also based on my personal experience in the classroom. Але також багато що спирається на мій особистий досвід у навчальному середовищі. Before I became a professor, I was a special education teacher for 12 years in the schools. Перш ніж стати професором, викладачем в університеті, я була корекційним педагогом, спеціалістом зі спеціальної освіти у школах. And I've now been at the university. I'm now in my 15th year at the university. І вже 15 років поспіль я працюю в університеті. I prepare future teachers to work with students with disabilities. Я навчаю, я готую майбутніх вчителів, педагогів працювати із учнями з особливими освітніми потребами. And for 9 of those 15 years, I was teaching future primary teachers. І певний час я якраз навчала, готувала вчителів для початкової школи. And my job was to make sure those primary teachers could understand the children with disabilities that would be in their classrooms. І моєю ціллю було забезпечити розуміння цими майбутніми вчителями початкової освіти того, які дітки з різноманітними нозологіями, інвалідністю або освітніми потребами можуть бути в їхньому класі. So at my university, I developed 4 different programs that specifically address different disabilities. Отже, у своєму університеті я розробила саме 4 напрями, кожен з яких мав би працювати, був би сфокусований на конкретній особливості, конкретній потребі. In America, we have specific licenses or certificates for each kind of disability. У США у нас є спеціальний сертифікат, спеціальна ліцензія, яка надає можливість працювати або бути фахівцем у роботі саме з певною інвалідністю, з певним типом освітніх потреб. So the 4 programs that I developed are regarding students with academic challenges. Перша програма – це були учні та студенти, які мають труднощі з навчанням. And that we call that specific learning disabilities. Це так звані спеціальні, конкретні труднощі з навчанням або проблеми з пізнанням. We also have a program for emotional and behavioral disorders.
Також є програма, яка спрямована на емоційні та поведінкові аспекти. A program for intellectual disabilities such as Down syndrome. Також є програма спрямована на проблеми когнітивного розвитку, інтелектуального розвитку, як, наприклад, люди із синдромом Дауна. And our newest license or certificate is in the area of autism. І одна із наших останніх ліцензій спрямована на людей із розладами спектру аутизму. So the first part of my presentation will be for mild to moderate disabilities that can work for any classroom. Отже, перша частина моєї презентації буде про розлади помірного, незначні або помірні розлади, тож підходить для будь-якої аудиторії. And the second part of my presentation will be specific to autism. І друга частина моєї презентації буде орієнтована безпосередньо на аутизм. So my first question for you today, and this came from my husband Luke, we want to ask you, what does inclusion mean to you? So I'd like you to either put it on your phone or write it on a piece of paper. What does inclusion mean to you? Але я маю до вас перше запитання. Насправді це запитання мого чоловіка Люка, але я від його імені його хочу вам поставити. Що саме ви вкладаєте в поняття інклюзія? Запишіть у себе в телефоні, на аркушику паперу, як ви розумієте це поняття, що це для вас? 2 minutes. І якраз 2 хвилини у вас на виконання. This is good. Okay. Отже, Would there be 1 or 2 people that would be willing to share their answer? можливо, є 1 чи 2 особи, які не проти були поділитися своєю відповіддю. Ось ми дивилися, що ви що, позорите мене? Ну, на мою думку, інклюзія це створення нового, цікавого, всім доступного навчання з урахуванням всіх умов навчання. Не могли б ще раз, будь ласка, гучніше, я не чую. Це створення нового, цікавого, всім доступного навчання з врахуванням всіх умов навчання. Дуже добре, дякую. Так, то ще Для мене інклюзія – це долучення до єдиного освітнього процесу різних дітей. Дуже добре, дякую. різного рівня. Для мене інклюзія – це можливість повноцінно навчатися, розвиватися, спілкуватися, повноцінно жити, незважаючи на будь-які порушення чи особливі освітні потреби. Тепер не спіша. Інклюзія – це можливість повноцінно навчатися, розвиватися, спілкуватися, повноцінно жити, незважаючи на особливі освітні потреби або будь-які порушення. Дуже добре, дякую. All right, I also would like to welcome the friends who are with us online today, and I hope that you can see everything and hear us okay. Хочемо також привітатися із тими, хто сьогодні з нами онлайн.
на екранах. Сподіваємося, що вам все добре видно і все добре чутно. All right, so let's get started. Who is advancing now? Кеті питає, хто буде показувати слайди українські? Пані Наталя. Can we have it on the Ukrainian slide? Okay. So I call this presentation Making a Difference in the Lives and Learning of All Children. Називаємо цю презентацію, я назвала цю презентацію «Змінюємо на краще життя і навчання всіх дітей». Next slide. Next slide. So each time he'll have to go forward 2 slides. So Ukraine is already on the world stage as it relates to inclusion. З точки зору інклюзії, Україна вже війшла і знаходиться на світовій сцені. Just this year with the Paralympics in Tokyo, Oksana Botarchuk is a Ukrainian Paralympian. Навіть в цьому році уже на Токійських паралімпійських іграх також були українські представники, зокрема Оксана Ботарчук. And one of the things she shared is that inclusive education for children with disabilities remains a rarity rather than the norm in Ukraine. І, зокрема, про що вона говорила в своїх виступах, це те, що інклюзія для дітей з особливими освітніми потребами чи з інвалідністю все ще лишається винятком, більш ніж все-таки вже закономірністю в Україні. And she says that this is the result of limited infrastructure and strong negative attitudes in society. І причиною цього є обмежена інфраструктура і певні стереотипи і упередження проти інвалідності у суспільстві. But your university, you are making a difference to change that. Але ви, університет, ви робите зміни, ви починаєте зміни і ви робите життя кращим для людей, які цього потребують. So the world is watching, and I am watching and excited to be a small part of this momentum. Весь світ спостерігає, і я спостерігаю в захваті за тим, як це відбувається, як ця діяльність набиває обертів. So I'm going to share 2 different views of disability. Давайте поговоримо про 2 різних погляди на інвалідність. The medicalized view is that the problem is the person with a disability. З медичної точки зору дуже часто розглядаємо людей з інвалідністю як проблему. Саме вони є проблемою, яку треба вирішити. This view tells us that disabilities need to be fixed. З цієї точки зору ми також повинні виправити, скоригувати інвалідність. This view is that medical professionals are the best hope for a cure or reducing barriers. З цієї точки зору професіонали в медичній сфері – це надія для вилікування або усунення цих бар'єрів. This view also is about overcoming and focusing on normality. Також ця точка зору спирається на те, що щось треба долати обов'язково, так? Потрібно коригувати, і основою є приведення до певної норми. Next slide. Another view is a socio-political view of disability. Інша точка зору – це соціополітичний погляд на інвалідність. It's that disability is neutral or positive. З цієї точки зору інвалідність розглядаємо або щось нейтральне, або щось позитивне. The barriers that exist are socially constructed and primarily exist in the environment. Ті бар'єри, які існують, вони, як правило, є надбанням соціальним, вони створені і вони, як правило, знаходяться у середовищі. It's that, and this view says that disability is part of the human experience. З цієї точки зору певна інвалідність або неспроможність як явище – це частина людського досвіду. This view says that anyone, like all of you, can create change. І з цієї точки зору кожен із нас, як ви, наприклад, може змінити стан ситуації. And the goal in this view is to change the environment to reduce barriers. І ціль саме цього погляду – це змінювати середовище, щоб знизити або прибрати ці бар'єри. And I like this cartoon because I'm from Minnesota and we have a lot of snow.
Мені особливо подобається саме ця карикатура, ця картинка, тому що я з Міннесоти, і у нас багатенько снігу. And this cartoon said the person in the wheelchair is asking the custodian, can you please shovel the ramp? І тут просять прибиральника, просять двірника прибрати, будь ласка, від снігу пандус. But he says all of the other children are waiting to use the stairs, so he needs to clear the stairs. Але двірник каже, але всі інші діти чекають, поки я приберу сходи від снігу. And the person in the wheelchair says, but if you clear the ramp, everyone can get in. Але людина у візку каже, але ж якщо ви почистите пандус, то тоді геть усі зможуть піднятися до школи. So we need to be thinking differently. Про що це нам говорить? Що нам слід змінити свій погляд і точку зору. Next slide. Міркувати інакше. So what is inclusion? Отже, що ж таке ця інклюзія? You already shared some really good examples. Ви вже поділилися дуже хорошими прикладами розуміння. So inclusion is not a strategy to help people fit into the systems and structures which exist in our societies. Отже, інклюзія – це не стратегія, яка допомагає людям вписатися в системи і структури, що існують в нашому суспільстві. It is about transforming those systems and structures to make it better for everyone. Вона в трансформуванні цих систем і структур, щоб зробити їх кращими для всіх. Inclusion is about creating a world that is a better world for everyone. Інклюзія – це потворення кращого світу і суспільства для всіх. Next slide. So you probably already know this because you've been students for a while about the progress that Ukraine is making towards inclusion. А ви, скоріш за все, будучи вже студентами тривалий час, знаєте про той прогрес, ту динаміку, яка відбувається в Україні у цьому напрямку. I won't read all of these laws to you because you likely know them, but starting in 2006, your government started working towards the rights for people with disabilities, and in 2017 we had the most recent amendment. І, скоріш за все, ви знаєте всі ті нормативні акти, які перелічені на слайді. І так, але варто сказати, що в 2006 році був один із перших нормативних актів, що стосувався людей з інвалідністю, і в 2017 був один із найактуальніших і найновіших. But it takes time. And what I've learned across Ukraine is that the schools, if a principal wants children with disabilities in their school, they don't have the space and they don't have the resources. І на все потрібен час. Але що я побачила і зрозуміла, подорожуючи Україною, що буває так, що адміністрація школи абсолютно за те, щоб прийняти до себе дітей з особливими освітніми потребами. Але у них немає ні ресурсів, ні належного простору. And the schools who are taking students with disabilities, they don't have the teachers to be able to support them appropriately. Водночас ті школи, які все-таки приймають дітей на інклюзію, не мають необхідного персоналу або вчителів, які знають, що робити і як працювати. So what I'm excited about here at Cherkasy National University is that all of you will be going into the schools and being able to help make a difference. Тому я безпосередньо дуже захоплена тим, що всі ви, студенти Черкаського національного університету, навчаєтеся і опановуєте. І коли ви підете в школи і садочки, ви будете знати, що робити і як працювати з дітьми. Ще один? Там було про університет, про історію, про пространство. Зараз у нас презентація онлайн. Так, я пояснила, будь ласка. Is it good now? Ви скажете так, коли процес почнеться? Ні, почнеться. Так, we can keep going. So I'll keep going and share about something that I share at my Christian university, but I also have understood from your pro-rector that there is an element of Christianity here at your university. Є один аспект, якому я віддаю належну увагу, оскільки я викладаю у християнському університеті.
Проте після розмови з вашим проректором я зрозуміла, що вам також не чужий аспект християнства у освітній діяльності. And the part that I'm sharing is actually from the Old Testament, so Judaism, Islam, and Christianity would all share in this particular story. Отже, хочу поділитися тим аспектом, який наявний і у вченнях християнських, і юдаїзма, і ісламу. The story is when God asked Moses to lead. Це історія про те, коли Бог попросив Мойсея бути лідером, вести шлях. And Moses said, I don't have good speech. How can I lead if I'm not able to speak well? І Мойсей сказав, але я не можу гарно говорити, у мене немає цього дару, як я буду лідером серед людей, якщо я їх не можу вести словом. But God knew he was a leader. He knew he had equipped Moses to lead. Але Бог знав, що Мойсей вроджений лідер, тому що він йому надав ці таланти. So he provided a support for Moses, who was Moses' brother Aaron. Отже, він надав підтримку, опору Мойсею у особі брата Аарона. Moses would lead, but Aaron would speak for him. Мозес вів би, а Аарон говорив би за нього. So I think that is the perfect example of inclusion, where God is providing a support for someone who is unable to speak. І це, на мою думку, чудовий приклад інклюзії також, коли запропонований в цьому випадку у цій історії Богом певна підтримка тому, хто не може говорити. And you all will be providing different kinds of accommodations for your students based on their individual needs. І так само і ви будете надавати певну опору, певні модифікації і налаштування простору для діток відповідно до їхніх освітніх потреб. So I heard somebody mention differentiation, but that's the focus we're going to go through right now. Хтось із вас під час своєї відповіді про інклюзію говорив про диференціацію і різноманітні підходи. Отже, на цьому і сфокусуємося. On a scale of 1 to 5, how do you feel about differentiation? 1 being you're aware of it, 5 being you feel ready to implement it for all of your students. Давайте від 1 до 5. Що ви думаєте, як ви ставитеся до диференціації навчання? 1 – це, ви в курсі, що таке існує поняття. 5 – ви повністю готові застосовувати його в роботі зі своїми учнями і студентами. Raise your hands high with where you're at. Ви можете пальчиком показати від 1 до 5, на якому етапі, яке ваше ставлення і розуміння диференціації. Very good. Wonderful. For somebody back there who has a 4, can you tell me why you are at a 4? Там декілька у нас людей, які показали 4. Будь ласка, хто-небудь скажіть, чому ви вважаєте, що це саме 4 для вас? Тому що ми ще не до кінця знаємо, як правильно це застосовувати, але це дуже, ми вже багато чого дізналися про диференційне навчання. Візьміть собі тут канал. Дякую. Thank you very much. Дуже дякую. Okay, so we're going to look at what is differentiation. We're going to talk about how to differentiate your instruction for all your learners, the questions to ask when planning your lessons, and learning strategies, accommodations, and modifications to enhance your teaching. Отже, надалі ми з вами розберемося, що ж таке ця диференціація, як диференціювати навчання для учнів, які запитання ви можете ставити собі під час планування свого уроку і роботи для його ефективності, а також які можуть бути навчальні стратегії і методи адаптації, модифікації, налаштування, переналаштування для покращеної роботи. Next slide. So what is differentiated instruction? Отже, що ж таке диференційоване навчання? So it is modified instruction that helps students with diverse needs and learning styles master the same academic content as those who are average or above average. Визначення таке – модифіковане навчання, під час якого учні з різними потребами, стилями навчання засвоюють однаковий навчальний матеріал.
You're probably already familiar with this vocabulary, but some of the words we use with differentiated instruction are choice, rubrics, process, product, learning styles, multiple intelligences, and ability. Ви, скоріш за все, вже знайомі з термінологією, наведеною на слайді, але певними популярними термінами у цій галузі ми можемо назвати такі явища, як вибір, рубрики, сам процес, продукт, тобто результат навчання, різноманітні стилі навчання, множинні інтелекти, а також можливості і спроможності. So a couple of examples of what it looks like. Students learn the same concepts and skills in different ways. Прикладом може бути учні, студенти навчаються того самого матеріалу, але по-різному, в різні способи. Students help each other. Студенти і учні допомагають один одному. And teachers teach the same thing, but in different ways. І вчителі-викладачі навчають того самого матеріалу, але в різні способи. A non-example, so what it does not look like, Але натомість диференційованим навчанням ми не можемо вважати наступне. is that everyone learns the same things the same way, or teaching to the middle. Не можемо вважати диференційованим навчанням, коли всі навчаються одного і того самого у ті самі способи, а також коли навчають, скажімо так, усередненого студента або фокус на середину, це теж не диференційоване навчання. So the goals of differentiation would be to develop and deepen student learning and understanding. Цілями диференційованого навчання буде розвивати і поглиблювати розуміння студентів. Where we recognize that students learn and understand at different rates and in different ways. Тобто ми розуміємо, що учні і студенти навчаються у різний спосіб, з різною швидкістю, по-різному. The evidence of what students know, understand, and can do is shown when students apply it in authentic contexts. Також ми маємо підтвердження того, що учень знає, розуміє і може виконувати, і ці підтвердження проявляються у ході використання у автентичному, реальному контексті. So students need authentic experiences. Отже, учням потрібні справжні, автентичні досвіди. And they need experiences and applications that vary based on their interests, needs, and learning styles. І як досвід, так і застосування має бути різним, в залежності від того, який є підходящий для них навчальний стиль і спосіб. And finally, І нарешті, effective curriculum development utilizes principles of backward design. ефективна розробка навчальних програм і планів використовує або застосовує принципи зворотного дизайну, так званого. In your schooling here, have you talked about backward design? Чи ви знайомі із поняттям зворотного дизайну або зворотнього творення під час свого навчання тут? No, so I'll now explain it. So backward design is where when you're planning your lesson, you start with a clear statement of purpose. Що маємо на увазі під зворотним дизайном, не зворотним зв'язком? Це коли ви починаєте з чіткого визначення цілі свого заняття. And you're thinking of that final, the end product as you begin your planning. І коли ви починаєте планувати своє заняття, ви вже думаєте, міркуєте про те, яка ж буде ваша кінцева мета, якою ви хочете досягнути навчання і уроком. So this is where our students benefit because your purpose and your priorities are clear. Це дуже добре для учнів, тому що це їм на користь, тому що ваша мета, ваші цілі визначені і чіткі. Your struggling learners need to focus on what's most important. Особливо ті учні, у яких є проблеми з навчанням, яким важко навчатися, вони фокусуються, концентруються на кінцевій меті, кінцевому завданні. And all learners need challenge, novelty, relevance, and meaning. І усі учні потребують викликів, новизни і актуальності, а також певного сенсу змісту того навчання, яке відбувається. So next slide, let's think about three main questions. Отже, 3 основні запитання.
So am I providing opportunities for students to learn in brain-compatible ways by attending to their individual learning styles and needs? Отже, педагог має себе спитати, чи надаю я учням можливості для навчання та розвитку саме тими способами, які пасують до їхнього індивідуального стилю навчання і поведінки. Is the curriculum appropriately challenging, where it's not too easy and not too difficult? Чи навчальний план, чи матеріал підходящий для учнів і студентів, чи він не надто легкий, чи навпаки не надто важкий? Does the student understand the relevance and importance of what I expect him or her to learn? Is it meaningful? Чи це значущі знання для студента чи учня? Чи розуміє він, чи бачить актуальність і важливість того, чого навчається? Next slide. Teaching is judged by successful learning and student understanding. Ми оцінюємо результативність навчання за тими результатами, які здобуває чи показує, демонструє учень. This comes from looking at students' interests, their readiness, and their learning needs and styles. Ми для цього оцінюємо інтереси, зацікавленість учнів, їхню готовність приймати матеріал, а також їхні особисті стилі навчання. So we'll move into what responsive teaching looks like. Ми з вами зараз будемо говорити про наступний аспект. Ми будемо говорити про так зване чутливе або відповідне навчання. So responsive teaching attends to student needs and any disabilities. Цей стиль навчання спирається і фокусується на потребах учнів і студентів. And when we do that, it leads to academic growth. І коли ми це робимо, то в результаті маємо динаміку, позитивну динаміку в академічному, освітньому сенсі. It also attends to student-teacher relationships. Це також стосується і відносин між викладачем та студентом, або вчителем та учнем. Which leads to student energy to learn. І надає студенту або учню енергії, прагнення до навчання. Responsive teaching attends to a learning environment. Таке відповідальне викладання навчання, яке спирається на розуміння учня, Which builds a context for learning. вибудовує контекст для опанування матеріалу. Responsive teaching attends to student interests. Цей тип навчання, спосіб викладання бере до уваги інтереси і цікавості, зацікавлення учнів. And it enhances student motivation. І, звичайно ж, посилює мотивацію учнів. And finally, it attends to student backgrounds and strengths. Обов'язково також фокусується це навчання на тому, що студенти, учні мають, звідки вони походять, які в них є потреби. Which builds bridges that connect learners to their content. І, звичайно, що це наводить мости, вибудовує мости між тим, що учні вже мають, і тим, що вони мають вивчити. So who are we teaching? Кого ж ми при цьому навчаємо? We teach students who are gifted, Ми навчаємо обдарованих учнів, students who are struggling academically, а також учнів, що мають певні труднощі і складності з навчанням. students with an identified disability, Це можуть бути з встановленою інвалідністю, з певним діагнозом. students with average ability, Це можуть бути учні з середнім рівнем здібностей. students who are hyperactive or daydream, Це можуть бути учні гіперактивні або неуважні, and students with organizational needs. а також неорганізовані учні, яким потрібна допомога. And I have to say that's what makes an amazing classroom. І варто сказати, що саме ці учні і складають найкращий в світі клас. And you will be the ones making a difference in those classrooms. І саме ви будете робити навчання і життя для цих класів на краще. So before I move on, I would like everyone to stand up for 1 minute and just stretch. Перш ніж продовжимо, давайте встанемо на хвилиночку і просто розтягнемося. Кто не выспался? Did he say? For those who didn't have enough sleep. Oh.
Михайлович, бачите, діти під час корекційної педагогіки, вони ще підуть на 4-му класі, діти будуть вчити. Ну вони вже... Це який у нас? У нас другий, а третій почався вчити корекційну педагогіку. Ще інклюзія у них на 4-му курсі, але діти вже цікавляться. Ви починаєте вже з третього, що ви на 4-й курс тягнете. Я сказав нашим викладачам, починайте вже не з 4-го курсу навчати, а з 3-го або 2-го інклюзії. Да, у нас трошечки на третій курс є. All right, so you're welcome to sit, or if you learn better by standing, please feel free to stand in the back of the room. Зараз ми можемо сісти, проте, якщо ви вважаєте, що краще сприймаєте матеріал стоячи, абсолютно без проблем залишайтеся у стоячій позиції. I know that you can still hear me if you're standing. Якщо ви стоїте, ви все одно прекрасно все чуєте, тому все гаразд. Вони зараз всі стануть. All right, so how do we meet these diverse needs? І як же ми можемо задовольнити ці різноманітні потреби? We can do this through differentiation and creativity, Ми можемо цього досягти через диференціацію, креативність, творчість flexibility, collaboration, and understanding. і, звичайно, ж, гнучкість, співпрацю та розуміння. So differentiating instruction, we focus on input and output. Коли ми говоримо про диференційоване навчання, ми фокусуємося на двох аспектах: вхід, отримання інформації і вихід. So input is what you teach and how you teach. Вхід з цієї точки зору буде або входження, сприйняття інформації, буде чого ви навчаєте і яким чином. And output is what your students do and how you know what they know. А вихід або результат цієї ситуації буде те, що роблять ваші учні, і яким чином ви знаєте, розумієте те, чого вони досягають і що знають. So we're going to focus on the three parts of differentiating your instruction. Отже, сфокусуємося на трьох аспектах диференційованого навчання. Content, process, and product. Поговоримо про контент, зміст, поговоримо про сам процес і продукт, кінцевий результат. And we will also look at the environment and your, like the schedule of your day. І також подивимося на власне середовище, умови і на ваш графік, розклад дня. So content is helping the students learn. So teacher, this is where you provide clear direction to your students. Зміст або контент на нашій презентації те, яким чином ви допомагаєте учням опанувати матеріал. So is the objective of the lesson information or skill driven? Чи даєте ви їм чіткі інструкції, вказівки, і також визначаємо, чи метою заняття є надання інформації, чи здобуття опанування навички. And the process part is where the students are learning to understand. Процес – це про те, як учні навчаються розуміти. So this is where we look at how is the instruction provided. Тут ми дивимося на те, яким чином надається навчання, викладання предмету. How are your students practicing and engaging with the information? Те, яким чином студенти взаємодіють з отриманою інформацією, як вони її опрацьовують. Are there any new or unique tricks being used? Чи є якісь нові прийомчики унікальні, можливо, так звані лайфхаки, трюки? And where is the lesson on the teaching strategies continuum? І якщо ви берете певну лінію стратегій викладацьких, де на цій лінії навчальної стратегії можна розмістити ваш урок? Is it direct or indirect? Від прямого навчання до непрямого навчання. Are you familiar with those terms, direct and indirect teaching? Чи використовують у вас цю термінологію пряме навчання, непряме навчання? Інша термінологія. Ні, використовують так само. Yes, so he's saying like it could be a different terminology, but one of the professors says that actually they have discussed direct and indirect. Thank you. And finally, we have product. So how do students prove what they know? І нарешті ми маємо продукт, результат навчання. Яким чином студенти можуть довести, показати, що вони щось знають?
Do they have multiple opportunities to show what they know? Чи достатньо у них різноманітних можливостей це продемонструвати? Are there options and can students develop their own ideas? Чи є різні альтернативи і варіанти, і чи можуть студенти створювати і розвивати власні ідеї? So differentiating in your classroom will include content, process and learning activities, Отже, якщо ви будете за диференційованим стилем навчати, у вас має бути взяти до уваги контент або зміст, процес, продукт, the learning outcomes and products or the assessment, оцінювання, тобто яким чином ви визначаєте результат навчання, продукт, the physical environment and structure of your schedule, також до уваги беремо власне фізичне середовище, де відбувається навчання, і розпорядок вашого дня. and finally your classroom's affective climate. How does it feel? Ну і зрозуміло, що внутрішній клімат у класі, як воно навчатися в ньому. So, as I go through each of these, I'm going to be asking you to talk with a partner on what ideas you will use in your classroom. Поки ми будемо розбиратися детальніше з цими аспектами, попросимо вас із вашим партнером, сусідом проговорити те, як ви можете ці техніки, прийоми застосовувати в класі. So content, remember, this is where you are using, what are you using to teach your content? Зміст навчання, да? Що ви використовуєте, застосовуєте, щоб надавати те навчання, яке ви надаєте. So this may include textbooks or manipulatives or games. Це можуть бути різноманітні руханки або матеріали, з якими можна працювати руками, можуть бути ігри. Where they might be reading, watching, or listening to the news. Може вони читають, слухають чи дивляться новини. You might consider using multiple intelligences as it relates to music or science or nature. Ви можете використовувати прийом так званих можливих інтелектів, коли ми говоримо про різні аспекти людського життя. Чи це мистецтво, чи це наука, чи це щось інше. And accessing the internet for videos and different content that you find through the internet. Або, можливо, доступ до інтернету, де можна подивитися різноманітні фільми, відео чи інший вид контенту, який можна саме таким способом знайти. So what are some things you could implement in your classroom that relate to content? So not the actual engaging with the learning, but how can you deliver the content? I'll give you 90 seconds. Отже, у нас є зміст, і яким чином ви можете цей зміст, контент свого навчання запропонувати учням? Не те, яким чином вони будуть з ним взаємодіяти, а як ви можете їм його представити. У вас 90 секунд, 1,5 хвилини. Говорить, що вона що ще не варто. А, все окей. Ага. Олег, не надо.
Okay, we have one person who would like to share their idea. У нас вже є хтось один, хто готовий поділитися своїми ідеями. Дівчатка, хто робить у садочку з логопедичними, можливо, відхиленнями, чи діти, які мають відхилення? Яна, давай розкажи те, що ти вчора розказувала. Ну, я працюю в садочку з дітками, яких обмежені можливості, тобто з дитиною, в якої аутизм. Не спіши тільки. Бо перекладач повинен І перекладати. для засвоєння матеріалу, наприклад, якщо ми вивчаємо фрукти, і ми вивчаємо відразу українською і відразу англійською мовою, то ми вибираємо роботи, які йому подобаються. Тобто я запропоную декілька видів робіт, і він обирає сам те, що йому подобається. І потім ми працюємо з цими видами роботи і закріплюємо разом з ним. Тобто я задаю йому запитання. Якщо він не розуміє, ми повторюємо все знову і доходимо до того моменту, поки він буде правильно відповідати на запитання. Okay, so you are doing some really great things with this student in your classroom. I'm curious, specific to content, what is something that you differentiate? Так, ви чудово надали приклад того, як ви працюєте з дитиною, яка додаткових вимагає співнавчання, але з точки зору змісту, контенту, про який ми говорили, яким чином ви його презентуєте, надаєте? So you mentioned that you give a choice. What is one of those choices? What are one of the choices that you give? Приміром, ви сказали, що надаєте вибір дитини. Що це за вибори? Який це вибір? Які це альтернативи? Наведіть приклад. Це може бути гра з половинками овочів або фруктів, які потрібно скріплювати до купи. Або, наприклад, це картки, є велика картка і є маленька картка з малюнками. І йому потрібно покласти маленьку картку на велику картку. Тобто, який овоч відповідає тій великій картці. Наочнення, да? Або ми беремо предмет, тобто овоч, який ми вивчаємо, і разом з ним вивчаємо, ми обговорюємо, якого, наприклад, він кольору, якої форми і так далі. Wonderful. Thank you so much. Чудово, дякую. We will cover one more before we have to take a break. І ще один із аспектів проглянемо, перш ніж підемо на невеличку перерву. So we don't have to drive somewhere. Okay, great. So we will cover a few more slides before we take a break. Отже, виявилося, що в нас ще декілька слайдів, ми маємо час на ще декілька слайдів до перерви. So let's move into process and learning activities. Давайте перейдемо до наступного аспекту, це безпосередньо навчальний процес або навчальні діяльності. So this is where the students are engaging with what you are teaching. Це той етап, де вже взаємодіють учні із цим матеріалом, якого ви навчаєте. So it may be if you're asking your students to take notes, it may be that someone else takes notes and then shares it with the student with the disability. Ну, наприклад, якщо на цьому етапі ви своїм учням різного віку пропонуєте щось записувати, вести якийсь конспект, можливо, або нотатки робити, тут можна запропонувати іншій людині для учня з освітніми потребами зробити нотатки за них. It may be that you teach through modeling and then your students model it back to you. Можливо, ви навчаєте через моделювання. Спочатку ви демонструєте щось, а потім студенти чи учні демонструють вам. You may use a lot of visuals like your colleague shared today. Це можуть бути різноманітна наочність, візуальні опори, як сьогодні ваша колега поділилася з нами. And maybe you teach through role playing. А можливо, це рольова гра.
So there are many other things you can do, so I want you to think now, what would you do with differentiating learning activities for your students? I'll give you 90 seconds. Це як лише деякі з прикладів, що ви можете робити, щоб диференціювати сам процес навчання. У вас 1,5 хвилини подумати про ваші варіанти. And sometimes it's helpful to think of a specific content area, such as reading or math. І інколи помічник буває, якщо ви міркуєте про якийсь конкретний вид навички. Це може бути читання, чи це може бути арифметика. So go ahead, 90 seconds. 1,5 хвилини у вас. Прочитай вірш. Наскільки дати основу через різні області. З вами варто здогадувати. All right, I already have a volunteer who is ready to share up here. У нас вже є доброволець, яка готова поділитися своїми думками. Я навчаюсь на початковій освіті та логопедії, і я вже практично займаюся з дітьми дошкільного віку. І з одним із моїх учнів ми застосовуємо метод рольових дій. От останнього заняття ми з ним подорожували до цирку. І для того, щоб одне з завдань було поїхати до цирку на автобусі. Ми складали пазл з автобуса, щоб його зібрати. Потім для того, щоб він поїхав, потрібно було завести. І ми під час цього диференціювали речення звук «р». Це одна із прав для ігри. Great example, and I appreciate as a speech pathologist that you are engaging the student, and hopefully the teacher is also able to engage the student in that way. І з точки зору саме логопедії, ви прекрасно залучаєте свою спеціальність і сподіваємося, що і вчитель, і вихователь, який працює з цим учнем, так само зможе залучати ці аспекти у свою роботу з дитиною. I don't have time to teach about collaboration today, but that is a really critical element of good inclusion. На жаль, ми не можемо приділити достатньо уваги темі співпраці фахівців, але це дуже серйозна частина успішної інклюзії. So I want to challenge you as an education department to work with each other throughout your disciplines, to talk with one another so that you know what it looks like once you get into the schools. Отже, пропоную вам, вашому інституту і вашим викладачам, вашим студентам під час роботи з різними предметами, дисциплінами, спеціалізаціями обговорювати цей аспект. Тому що коли ви приходите вже працювати, щоб ви розуміли, що таке співпраця спеціалістів. I should ask, are speech pathologists working in the schools or are you only at inclusion centers? Маю спитати, чи логопеди працюють у школах і садочках, чи ви лише в ІРЦ, наприклад? І так, і там. Okay. Я скажу.
Справа в тому, у нас в школах і в садочках працюють комплексна програма спеціалістів. Це не тільки логопеди, це дефектологи, психологи, реабілітологи, соціальні педагоги. Є така команда ціла, яка супроводжує цих діток. Уже розпочинаючи з садочка, іде діагностика, корекція малюків і реабілітація цих дітей. So that is really good to hear. It's definitely not happening all across Ukraine. А це дуже хороша новина, те, що ви нам сказали. Справа в тому, що, на жаль, це не відбувається по всій Україні. Це частково фрагментарно, але вже є, що радує. Це Не хотіла б бути гарантом. Yes, exactly. Yeah, I'm so grateful to hear that. Thank you so much. Дуже вдячна за цю інформацію, тому що це чудово. So let's move on to the learning outcomes, the products, and the way we assess to see what the children know. А давайте поговоримо про продукт або результати навчання, ну і безпосередньо оцінювання. I don't know if you can see all of these, but I'm not going to read all of them to you. Сподіваюся, що ви бачите ці слайди, тому що детально кожен пункт читати не варто, не будемо. But think about what are the different ways your students can prove to you that they have understood the content you've taught. Але давайте подумаємо, які можуть бути різноманітні, диференційовані способи дізнатися і зрозуміти, що ваші учні освоїли, опанували матеріал. Як вони вам можете показати, продемонструвати? When I was a teacher, I loved being creative in this one because the students would produce amazing things with their own ideas. And I could see that maybe they did a speech with a video instead of writing an essay. And they were amazing at speaking, but they weren't very good at writing. But if I wasn't assessing writing, I didn't need them to write an essay. I needed to know whether or not they understood the content. Коли я сама працювала в школі, це була улюблена моя частина. Чому? Тому що тут можна дійсно проявити свою творчість і креативність. Мені страшенно подобалося те, яким чином учні могли своїми способами показати, продемонструвати мені, що вони опанували матеріал. Припустімо, якщо потрібно було висловити свою думку з певного приводу, не обов'язково учню треба було писати твір на цю тему. Ну, крім тих ситуацій, коли я безпосередньо оцінювала письмо, звичайно. Якщо мені потрібно дізнатися думку студента, думку учня, як він може цілісно висловлюватися, інколи учні записували мені аудіо чи відео зі своєю відповіддю, і це був теж хороший спосіб зрозуміти, чи опанували вони матеріал чи ні. So if you haven't been talking to someone the past few exercises, I want to challenge you to make sure you talk with either 2 or 3 people, and I'll give you 90 seconds again. І якщо попередні завдання ви виконували самостійно, то зараз хороший шанс якраз вам підійти, поговорити з вашими сусідами, з іншими людьми. У вас 1,5 хвилини на те, щоб придумати способи диференціювати оцінювання і цей контроль продукту навчання. Якщо багатьох підключати, можливо, телефони, гаджети, ті ж самі дошки. Ну, це можна поділити на 2 команди, наприклад. А у нас були штампінги.
Так, сьогодні через QR-код фіксуючи. Did someone else want to share? Yes, but they were scared. Ви хотіли за гіперактивну дитину розказати, так? She would like to share her experience with working with a hyperactive child. Okay. Давайте. Наприклад, дитина інтерактивна, можливо, їй запропонувати розповісти своїм одноліткам, як вона зрозуміла матеріал. Не поспішай, не поспішай. Реалізує свій потенціал. So each child with hyperactive initially suggests to the child that they choose the one way of talking about material cover. This way the child has a choice and is best way to talk about it. Wonderful, thank you. And we will cover hyperactivity in a few slides. Так, якраз будемо говорити про гіперактивність через декілька слайдів. So we're going to talk about specific strategies for all of the types of learners that you will have in your classrooms. Поговоримо про конкретні прийоми, методики і стратегії, які можна запропонувати з огляду на специфічну освітню потребу. You've been providing really great examples of content, process, and product. Ви поки що надавали прекрасні приклади того, як можна диференціювати зміст, процес і продукт оцінювання навчання. Okay, so let's move into your physical environment and the structure of your day. Але давайте перейдемо до безпосередньо фізичного середовища, оточення, де відбувається урок, і структури цього уроку. And because I had a tour of your department on Monday, I know that you've already observed good, positive environments. І оскільки у понеділок вже в нас був невеличкий тур вашим інститутом, ми прекрасно знаємо, що у вас є приклади, і ви вже спостерігали, знаєте, як має виглядати добре оснащене, організоване середовище для навчання. Even your hallways and the entrances into your classrooms are beautiful because of the art and design students you have here. А навіть ваші коридори і входи до кабінетів оздоблені прекрасно і гарно завдяки тим студентам мистецтва, які у вас теж навчаються. Touches like that in the hallways make it a very pleasing place to walk. Такі елементи, гарні елементи, також безпосередньо покращують простір і по ньому просто приємно ходити. So think about that when you go into your schools, because I know that you will likely be going into buildings that are very, very old. Тому ж згадуйте про це, міркуйте про це, коли будете йти в свої садочки і школи, тому що часто вони знаходяться у будинках доволі старих. Can your students decorate the hallways? Чи можуть ваші учні прикрасити коридори? Maybe some of you are really talented with design and can paint different colors into the hallways.
Можливо, ви талановитий дизайнер чи митець, або мисткиня і можете розфарбувати чи прикрасити самі ці коридори. When I entered this room today, there was lovely music in the background. Коли ми зайшли в цю кімнату, в цю аудиторію, ми почули гарну музику. It made for a very inviting environment. І таким чином ми відчули тепле запрошення в цей простір. So other things that I want you to think about in your classrooms relate to where do your students sit and do they have the opportunity to move? Другий аспект, на який варто звернути увагу, де сидять ваші учні і чи мають вони можливість рухатися по класу. Are they only allowed to sit in a chair or can they sit on a ball? Are they allowed to stand? Чи їм можна сидіти лише на стільчику, а може вони зможуть сидіти на м'ячі чи на футболі, а може їм можна стояти. And can you organize your room in a way that the students can navigate it easily? І чи можете ви організувати простір у своєму класі чи групі таким чином, що діти можуть по ньому спокійно і зручно пересуватися? And as you think about your schedule of the day, і коли ви будете думати про розпорядок свого дня, it's important to provide multiple opportunities for movement so that your students can get a brain break. Дуже важливо надавати увагу руханкам і можливостям учнів порухатися, тому що треба якесь перезавантаження для мозку. In 2013, I studied 10 different schools across Finland from the Arctic Circle down to Helsinki. У 2013 році я мала можливість відвідати 10 шкіл у Фінляндії від арктичного кола, від полярного кола до Хельсинкі. And for many years, Finland has been world renowned for their education. Ну і ви знаєте, що Фінляндію вже далеко не один рік дуже хвалять як країну передового навчального досвіду. And one of the things I observed in every school is that every 45 minutes, the students take a 15-minute break. І що я спостерігала в абсолютно кожній школі, це те, що кожні 45 хвилин учням надавали 15 хвилин, коли вони можуть порухатися і поробити якісь фізичні вправи. I learned it was actually required by their government to do so. І виявилося, що це була вимога уряду і закону. And I could see a difference because the children were so engaged in their learning during those 45 minutes. І завдяки цьому я побачила, що ті 45 хвилин, коли учні навчалися, завдяки тим руханкам вони були дуже сфокусовані і сконцентровані на тому навчанні. And because it was a part of their routine, it was truly 15 minutes with getting your clothes, your jackets on to go outside, come back in, students are ready to learn again. І це була частина офіційного розпорядку. Через 45 хвилин учні вставали, одягалися, виходили на вулицю, потім вони поверталися і знову були готові навчатися. And we don't do that in America. We are terrible at allowing our students to get a healthy break. В Америці ми цього, на жаль, не робимо. У нас якось не дуже виходить надавати учням здорову перерву. And I don't know about in Ukraine, but in Minnesota at least, students get 15 minutes outside after lunch, and that is their main break in the day. Не знаю точно, як в Україні, але безпосередньо в Міннесоті учні в школах мають 15 хвилин перерви після обіду, щоб піти на вулицю, і це все. So the really great teachers know that it's important to have breaks, so they figure out how to do it in their classroom. But I challenge you to figure out how can you get your students to move every 45 minutes. І, як правило, хороший вчитель знає прекрасно, як дати в межах класу або уроку ці 15 хвилин перепочинку. Але такий для вас виклик. Подумайте, як ви можете ці 15 хвилин кожного разу надавати дітям так, щоб вони могли дійсно порухатись. So, I want you to think now about your classroom environment or the routine of your day. What can you do to differentiate in your classroom? I'll give you 90 seconds. Отже, давайте поговоримо безпосередньо про середовище навчання і структуру вашого навчання і уроку, як ви можете її диференціювати, щоб забезпечити потреби різних дітей. 1,5 хвилини. Feel free to stand as you're talking for 90 seconds. До речі, можете ставати, якщо вам потрібно, поки ви розмовляєте і говорите це питання.
Я понимаю, час уроків я вже використовувала ці хвилинки, і вони дуже Добре, вже вас пішли зустрічати. Вас пішов тим хімічний директор зустрічати. Okay. I'm going to just trust that your answers were really great, and I'm going to cover one more slide before we have a break. Ми віримо, що ваші відповіді були чудові, але нам треба перейти до наступного слайду, а потім перерва невеличка. So that classroom's affective climate, what does it feel like? I already talked about it a little bit on the previous slide. Отже, що таке сприятливий, ефективний клімат у класі? Ми вже згадували трохи. So how can you make sure your classroom feels good for students? Тобто, іншими словами, як ви можете забезпечити те, що учні почуваються добре у вашому класі? To really think about a positive learning community. Варто подумати про дійсно позитивну громаду або спільноту для навчання. So if you are hired in your first job and you walk into a classroom that is all gray, what are you going to do to make that a better environment for students? Якщо ви, наприклад, починаєте роботу і ви вперше заходите в свій майбутній клас чи групу, і він такий сірий, нудний, нецікавий, зразу думаємо, як ми можемо розбавити і покращити це середовище. So that is your task to talk about before you take a break. І це якраз ваше завдання для обговорення, перш ніж ви підете на перерву. And how long is their break? Ви скажіть нам свою емоційний позитивний настрій. Якщо ви приходите як туча, діти будуть такі, як ви. Які вчитель, поняли, обговорюємо цю тему. Так, ну, вообще, нічого. Вообще, я контролюю. Должно бути такого, що вчитель історії в класі такий, ми такі прям дуже серйозні, такі, і вбивати Ці осередки, пам'ятаєте, що кожен аудиторія повинна бути з осередками, щоб той самий календар погоди, який ми робили. календар, щоб добре освітлена була кімната, були осередки для різних видів діяльності. Так? Потім на стінах мають бути малюнки учнів. Це результат їхньої роботи. Ви повинні також відзначити, що в них робота позитивна. Сама атмосфера має бути і сама енергетика вчителя повинна бути позитивною. Так? Різні види роботи. Ну ви ще взагалі про таке не говорили з вами, ви ще якось так.
Світлана Миколаївна, а нас відпустять на перерву? Нам не сказали, що нам можна перерву зробити. Вже година 20 прийшла, так? Так. Просто вже всі пішли, а ви сидите. А ми чому? Можливо, Марта був. Але слухайте, уважно, на третій курс трішки орієнтуйся. Слухай, тільки що я не смішно, коли вони питаються про другий вопрос. Третій курс орієнтується. А ви не бійтеся. Не бійтеся. Все у нас завжди каже, все хорошо, все окей. Так, щось я перезвоню, що переноситься на становчі конференції, зараз перекладаємо. Так, дівчат, ви тут залишаєтесь? Так. Я тут що речі. І я. А вона пішла в другу аудиторію, Я не стала. Вона в другу аудиторію вниз пішла. І в неї перебираєш, як і у вас. Ну також наперед тільки закривайте, то тут Через що це провідує? Один то Скажіть, що може, не дуже зможемо вам щось сказати, а те, що на моїй свій написано, що перекладач не понял. Именно поэтому, если я хочу задать вопрос, я хочу попытаться на английский. Я вже 3 вопроси питалась на англійський сприйняла. А що це потрібно проводити ранню діагностику? Ні, ну чого, вона ж може про це розказати подробніше, типу, із цієї свого. Якщо ви хотите уточнити, Працівники допомогли вчаться, чи це по факту не те саме? Бо інклюзія це залучення, типа, це я розумію. Ми зараз навчаємо корекційну педагогіку. Мені ж факту це ж вчати. Ні, по суті, ну, вони просто називаються інклюзія, типа. бо інклюзія це ж коли цих дітей з ОМП будуть більше звичайно. А якщо це вона буде діти, а ми зараз залучаємо загально, чому ми не прийняли? А, я поняла, я просто звичайно, що взагалі використовують корекційну педагогіку. Що тут диференціацію? Допомога дитина, інклюзія на нашому рішенні. Ну, я кажу, на 4-му курсі. Вона сказала, так. Я теж хочу. Подожди, получается, нас позитивно знает.
хоче до вас це що ви знаєте? Ні, не на англійській можна прізвище. На англійській то ну пише exercise. То вже 16. Just был physical movement exercise. Теперь мне нравится не знаю, я так бежала, что я думала, что я Андрюша. Я просто просто А скажіть, будь ласка, Софія, точно. Скажи, а нам з вами більше страви з тобою? Чи Маші, чи Яні? Ось щоб ми прийшли. 14 чоловік з 40. Я 6:30 прийшла на В смысле 40? Що, Ось 14 чоловік. психологи заділи. це по-вашому це всі повинні бути обов'язково, це просто Я от змінила 2 рази за день роботу за 2 дні. За тиждень. а що ви не приходить, так? В следующий раз. Ну, получается, если мы все якось от если всі не прийдуть, понимаешь, просто никто не набралась. Уже не будет проверять журналист, я понимаю. А если ты набралась, то проверяй. А ты смотри, за счет нас люди. Спасибо. Кроме нас, на вашу коллеги. Там немає. Психологи підсилися, наскільки я розумію. Там глобальний бюджет це тільки тут. Там дуже йдуть психологи. Ну їх перенесли сюди, їх 4 штуки. Ну це за У нас 14 чоловік з 40 округів. Якщо буде група 20 чоловік, як четверо, нормально? У нас хоча б 10 чоловік з 20 прийшло. Хоч писали на це. Тобто я предлагаю до це економічна станція, вона не буде. Я написала Лектору, тому що ті, що прийшли сьогодні, ще раз обміняти роботу на ці всі праздники, які Ні, ну типа так, всі світи вам переносять, а як хочуть.
Я вже всі перенесла. Це вообще, кстати, я не знаю, як їх перенесла. Мене це може мене чоловіка боже, мене навіть на одному мозку біля другого, розумієш? Ні, просто на все время, на всі ці мероприятия всегда приходить 10 чоловік з 40. Всі однаково. У нас 140 чи 10 прямо? А де ця любима моя? Катюша? Кошик. Де? І Катюша. Катюша? А Кошик же ж так хотіла, ну, Катюша Колос. А Катюша де це? Катюша Колос. Чим? Амфетаміном? Амфетаміном? Хіба що? Може це об'ясняє її? Единственное, что меня останавливает сейчас от людей, это что забаньку потом дадут, если мы пьем. Ну, жаль, тобі не тільки нас прийшло. Ну, иногда хочется этого, если мы все Ну, да. За максимум. Та ні, Маша, ти стала як обов'язково, іначе 40 Ні, вони спеціально тут сказали, що повторяють проходу. Правильно? А прочитай сюди. И знаете, что если легче думать, блин, треба по-любому, наверное, на сей раз піде, а вдруг? Стаєш, як ти говориш, щось утро. Я тоже в 6 раз стала. Не поняла, викупати колись, а я викупаю, що я може не містила. Ти знаєш, як я вчора просила? Каже, так, ти мене завжди на місці, там, і ми всі говорю, в смислі. 7 минут. Що мені там робити? Ну, каву підеш, що кава собі 300 гривень. Ну, ти дождеш, маєш це зробити, тебе не половинка. А я стою сьогодні, забрала, вже собралась, підходжу до Сашка Силива, кажу, ну все, пішла. Куда? Внимание, темно вночі. А, темно, ну я вже типу взяла з собою вещи, щоб діться прикрити. Стою в шортах, в футболці. Куда? Кажу, собралась в шортах. Що? Це не знаю, я там. А я що, кажу, я вийшла. А знаєте, така тишина, оце як зараз, як мені так говорять, це така я шалена, не можна бути від тихо, розумієш? А я І я впевнена, що ви там неї трапили, розумієш, землю гори. Знаєш, що вийшла на вулицю, і я не слухала. Я губи забрала. Ти довіряй. Зараз буде ще одна перерва? Вопрос. Мы оглашение напишем? Ну, мені хотіла Лариса написала, що ми будемо проводити дистанційно, бо вона не хоче корпусу. Ну, нормально. Я не буду, що не хочу, що чимба. Вона каже, що щось точно буде. Ти слава Богу, ти починаєш. Я написала своє. Я теж ще свої напишу, що, Ну, після цієї А вона ж та покушала, вона пойме, що ми... Чистовська і Україна. Да, і ми прийшли шукати вас. Заходимо, а там знову той, а там очі до... Ти знаєш, скільки я вбила? Так, спитала. It's fine. Yes.
саме правильно, я не знаю, де там. Типа, посирала, знаєш, не знаю. Кричуканка, я знімала. А кстати, мама ще проводить каже, я раз описала, там думала, це вона каже, я поняла нас. Ну, тут у нас сидить викладачка і тут сидять. Да. Так, коли тебе там теж розіграють? Нема. Ну, перед тобою розставати. Тут тепло. Але ж уже нічого. Це я коли вибираю, я виберу шкаф, наприклад, або кіпуан, і холодильник. Ми вже все вибирали. І ми хотіли попросити мене, я передивилася, Може пересадити ті, що вчили інклюзію, цю операційну ближче, бо вони можуть хоч доповнити, да? А ви трішечки поміж, ви група підтримки. Якщо ви не вважаєте, що я не бігаю, я до вас дуже рада бігати, тільки ви будете більше поміж, хорошо говорити, щоб включатися. Так. Розумієте, так? а ми тут терпіли склад. Ні, я не дам. А куди ви кажете? Ти ближче будемо говорити. Сьогодні буду більше повністю буде говорити. А третій, Катя, ти буде говорити третій. Давай, садитесь сюда, девочки. Перше буде психологічна тема, бачите, перше загально. Це буде до 12-15.
Я тут все бачу, хто у нас прийшов на план. Бачите, яка? 14 чоловік з 41. Так. Ні, нема. Нас не возьмуть. Дівчатка, 308 нікому не треба, так? Яночка, приїжджай ближче, дівчаточка, можна, щоб я на третій курс, які, ну, більш в темі, Яна, сідай сюди. Одна і друга, сюди сідайте, ближче. Одна і друга, поїхали. Сказала, одна і друга. Да, Яна, ближче сідайте. Так і не працює дошка в інших аудиторіях? А ти що там сидиш? Заждалася. Давай сюди. Іде 250 і йде теж пряма трансляція, правда? Олег, 250 йде пряма трансляція. Нічого. Бери стільчик, сідай прямо там. Де тобі місце? А чого я должна тут сама сидіти, а? Я не нормально. Я що, сама? А я що сама? Сказала, що Сиділись? так що. Зараз я влізу. Сказала Валентина, що це все порахується до 12 Ну поки ми соберемось. Ти сильно хочеш іти сьогодні? тому що ти не поставиш, і ти не получиш оцінку, вона тобі не поставила. Ми сьогодні всі ж не здамо, ти ж розумієш? Ну, ти розумієш, що половина групи просто не буде нічого здавати в принципі. Ну ладно. Все проміжалося. Угу. Анжелка, а наша там нічого не відповідає, наверное, вообще. Не відмічаєш? Не відповідає. Ні, ну вже не нас Не зняли? скоріш за все. Буде просити, щоб вона продала дистанційно, тому що ну, між галузями летіть опять сюди. Кстати, да, ви, або я тут Ти між галузями? Тому що мені треба додому. А? Ваші студенти, дивіться, я буду ставити. Ну, у мене типу 4-5 міжгалузева дистанційно і 6 в мене. Ось сюди ваша Віка дзвонить. Дуже маленька, у вас 4 чоловіка з 20 прийшло. А чого 4-3? 3 спали І ще Ліза, да, є. Ну, самі віки по-моєму було. У нас хоча б з 20 10 прийшло, ну хоч 50% прийшло. А ваша 20, навіть 20% прийшло. Ну, типа ви троє і Ліза Наєва, правильно? Так. Це все? А, А, 5. я 5. Ну, извиняюсь, 15. Хорошо, 25%. Легка математика. Я б не посчитала. Я довго думала. Дивись, Я 100%. поняла. 20 на 4 це 0,25. Все, я поняла. Молодець. Ну, да. Умниця. Я знаю. Ну що ж. Такова жизнь. Всім привіт. Я видеоблогер. Зачем ця камера? Це в 250. А що там Типа камера. У нас много камер. Ми ж дочасами тобі. Третій курс виясніть третій прош, так? Ці, як його, психологи і логопеди, чи буде у вас наступна пара? На цьому часі. Між галузями у нас точно буде. На час, я думаю, пар не буде. І наші після нашої 6 пари логопедів, я думаю, ми попросимо, щоб наша преподаватель подала. Покушена Людмила Тому що зараз Зінов'євна. зручно буде, ми будемо йти кожного з міжгалузявих певних професій. Домовитися. І тоді в дирекції. Ну, це взагалі, звісно, вони круто поставили між галузеві дистанційно, а тут оця пара. Це стрельця. Ну, да. У нас дистанційно. У нас в цьому корпусі, типу, у нас дистанційно. Теж було не У нас дистанційно і тут на тобі поставив. Всі спасибо. Я не знаю, хто казав, що ви живете. Каже, по цьому ходять щось таке багатьох. Це я розумію. Мене дуже часто спрошують. Можу побути на лекції.
же ще чудний такий. Щось питає. Ви готові прийти в корпус? Ми мовчимо, всі мовчать. Ну добре. Дівчата, беремо двойний листочок і зараз запишемося, от візуально я посчитаю, хто в нас є. Ну, давайте я просто напишу список. Так, пиши мені список, щоб ви прийшли сюди. Я вже бачу, відкриваю стіл. Ангелін, подай. Пожалуйста. Угу, понятно. Яна, ти трошки довше. Тобі дати? У мене є зошит підложити. Так, давай. Трошки магістрів я так бачу, що хто прийшов. Ні, реально. Серйозно. Видно, що я курку вчора в кухні робила. Диви. 14. 14 із 40. 26 почали з утра температуру. Так, на п'яту пару температура падає. А ти що, тільки замітила? Вони з цього боку? Є крючечки? Да, представляєш їх? Є крючечки, я вже замацала. Там і що так часто буває. А в тебе є друга ручка? Що тобі не подобається? Вона погано пише, я їй оце понабуду. Так от нормально зразу ручку. Дерево багато хуй дала. Ой, господи, попроси людей по-людськи оце. Як влізе правильно прізвище? Ти через Не Є. є. Не Єлова? Через Є. В неї, кстати, сьогодні день народження. Та це- Юлії Юрівни нашої. Я поздравила перед тим, як написати, що ми, можливо, не встигнемо. Ти бачила? З днем народження. Юлія Юрівна, доброго дня. Ого, Да. а це мені так присвячено? Що? У 8:31. Да. Спасибо, мені приємно. А що це? Та що ж, ми ж сиділи, мовчали, а вона до нас Я не ж можу дивилася. сюди провести логопедів заочників, які роблять, їм цікаво. Вони теж вони 250 зараз. Зараз іду, я що 250. Там хоч сюди хай слухають, а що? А вже все не буде? Віць постарше. Зараз я подивлюся. 250, і щоб ви розуміли, страхує перший курс і страхують заочники. А перший курс? Перший курс. Вони просто слухають, я так розумію. Це як ми, перший курс. Просто позвала. До цієї. Що нас взагалі изначально должны були посадити по 250. Ми туди прийшли, ми там закадюбили, ми просто почали, прийшли. Що це? Логопедінка замість значить під кондиціонер, а ми повинні це Ну, всі фамілії. Ні, ну просто у нас так много Та я прийшло, бачу, що ми я не ж знали, помню куди вас. вас посадити. Я просто не знала. Міста не хватало. Ми такі поняли. Ну, це, понимаєш, я вам 4 стульчика на 5 знайшли. Це ужас який. Це ж... Оце із-за нас тепер всі слажуть. Просто Що таке? Забула фіртюк нашу. перевоїмося. А почему це раніше не відкрито? Щось таке. А я була що. А то все Кіровоград, та Кіровоград. Всі путають через я чи через я. Так. Єрмо. А я пишу, я теж пишу Ярмоленко. А потім я вже вчила, що є. Я взагалі перший раз Віка написала Яременко. Я раніше. А чим який кошик? Вона ж вчора так прям завзято казала, що ми що, щось і там були в сторіс теж роблять.
Ну, вона, звісно, кожен день їздить з Силовського, то це таке, типу, правда, не буває, звісно. Автобуси вона з Золотоноші чи откудись? Да? Пальміра. Це з Золотоношським автобусом. Їй спочатку треба добиратися в Золотоношу, а з Золотоношу, наскільки я знаю, вона на дізелі їздить сюди. Ну, хорошо, вона Дізель на на дорогу Золото- більше тратить, чим якщо б вона тут Вона щось зняла там квартиру. казала, що вона вважала, що... Ну там дізель щось 7 гривень. Коротше, якщо так, автобуси із Золотоноші їздять кожні півгодини з 7 ранку. В одну сторону і в другу сторону. Тому що я їжджу оцим ЖД з ЖД. Ну, стоячих не беруть тільки сидячих. Ну, зараз жорстко. Ну, Юля нас Знімай говорила, квартиру. вона на Новомиргород хотіла поїхати, вона 2 рази питалася, і то не поїхала. Ні, ну чуєш, Новомиргород? Де? І Золотоноша де? До Золотоноші їхати 20 минут максимум. Машиною. Це Мене батько на фурі доїхав за 13 Ну, минут. а вона тобі на чому, на фурі доїде? Ну я просто кажу, що ну типа время, скільки треба доїхати. Та я пішком поїду. Вона ж не золото, ну блін, виходить, що ми її захищаємо, ну просто типа так, як добиратися, звісно, що типа жіше в Золотоношу треба бігати в автобусі, а потім в Золотоноші сісти на дізель, а дізелем приїхати в Черкаси. Ну так в чому проблема? Знімай Да. квартиру в Черкасах. Якщо вже на те пішло, хорошо, то чого Ти вона ж тоді учишся. доказує, що вона ось каже Вероніка, що писала, що всім будь. Ну це так, це не проблема. Просто хотіла, щоб всі прийшли. Да, щоб всі прийшли, а вона ні. Це не завдання спецу. Щоб ніхто не замітив, що її немає. Ні, просто прикол, типу, ти учишся і ти оправдуєшся тим, що ти їздиш. Ну, ти знімай квартиру, живи тут. В чому проблема? Іди на роботу. Я теж з Юго-Запада їжджу, і що? Іноді з його запада важче виїхати, чим в Золотоноші. Скажи, Маша, Золотоноші проще доїхати, чим... А де ти живеш? На Корольова. Коло оборонної. На все. оборонній почти. Все. Ну, тупо, оце летить, ще, можливо, ще сісти на Крилова. Ну, Сумгаїцька і Крилова. Автозавод Богдан, Базар і Корольова, ну, типа, остановки є, але там ще ніхто ніколи не останавливається. Тобто, Маші або, понимаєш, через перегон фігачить на Крилова, або просто йти пішком. Або просто через оборонну йти до ЖД. Тобто її фігачить нормально. Ні, ну я просто кажу, це виход який. Ніякий. Якщо будеш так ходити, я тобі буду місто бронювати в автобусі, я ж ЖД їжджу. Як я тобі? Да. Або, кстати, знаєш, що зараз утром чітко на 22-му їздить, він почти пустий їздить. Я не знаю, чи всі перейшли на 25-й, 22-й то пустий фігачить. Га? Да. Ну, я вчора з Яною, що ти поняла, в час пік їхала в скільки? В 12? Да. 12. То, що ти понимала, вона зайшла, у нас сиділо 4 людей. 22-й тут отако пустий їхав. І головне, на оцій стороні, там де шестерка, 36-25 мільйон людей, там на 22-й зона отчуждения. Вже 3 штуки. Бо я вже 20. Тобі теж будеш півчаса їхати, але ти ж почему-то живеш в Черкасах. Живе в Общагі. Я так сама завела, що сиділа, не знаю, що. Хорошо, взяти її, їй треба ще добиратися Золотоноші. А якщо б я жила в будущем, ну, яка б мені різниця? Я б так само їздила, як і вона. Тому що я знаю, що я б не буду вспівати. І розумію це головою своєю. Вона ні. Все, Яна, ти що? Що? Фу, як вона мене збісила була в групі, це просто капець якийсь. Щас. А по поводу чого ми сталися? З нею? Написала те, що типу вони там точно. Ні, раніше. А ще раз? Раніше, ще. Тому Ми що що з тобою? Криси, подружки криси. Тому що вона голосова записала, точно. Так. Ти взагалі
Криса, типа трошки твої криси. Да, я взагалі. Договариваемся. Важную инфу пишем текстом. Вика. Доброго дня. Якщо б наша сказала. Вика, голос на 5 минут. Скажи, если мне ее голос неприятный. Я зразу сказала, що я не хочу слухати, тому що мені неприємний її голос. И все преподы так хорошо с психологами общаются. Вообще так общаются. Мы ей еще не помогаем. Дурочки на особливо. Скільки нас? Да, все. 14. Раз, два, три, 4. 4, правильно? 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11, 12, 13, 14. Можете от говорити, що ми на TikTok вчора дивилися, да? Про Тім... Да. Виведена Як його звати? Ренат. Да. Да, потім на розвиток всіх сенсорів, що в нас вже ігрові кімнати всі робляться, да? Там. Вона сказала, що можна наступний раз. Ну, я написала, що ми вроді би встигаємо, але на всякий случай. Катя, ви теж включається, Ліля, друга Катя, всі. Включаєтеся. Якщо там дитина має там вади зору, слуху, ви трошки більше знаєте. Ой, а я сьогодні відео познаходила на пару. А воно не пропаде, а що ж, я вас буду питати. Так і остається нам? Такого стається. А, і плюс тоді зір, слух у нас залишається. Ну там було А ми ж так і домовлялися, що на наступний раз ми слухаємо слух і зір. Зір, слух, і чекайте, ми зустрічаємося в середу до, я не знаю, коли. А не в понеділок? А не в понеділок? В понеділок. А чого в понеділок? Ні, А нам же ж казали. Ні, до зорочки на понеділок. Ой, Боже, я вже Ні, запуталася. у вас ключова логопеди іноземці – це середа, четвер. Да. Психологиця в п'ятницю, ці пари. Віка, журналь Віка тут. Дивися, нам тоді на п'ятницю зір, слух теж, да, зранку? Зір, слух, все. Наша пара змовлення. Чи змовлення, так. Ну, ми мовлення закінчили. Нам дослухати одне чи два питання слух і зір. Зір, так. Одне питання з слуху. Одне? І по зорові ми так пройшлися Дуже поверхносно. Дуже поверхно. Одне питання зору ми, по-моєму, подивилися. Ми класифікацію подивилися. Да. Ми почали дивитися, а потім мама сказала, що ні, дівчинка, так не буде, давай. Ні, да, ну а що ж бігом? Бігом. Ну, толку бігом. І так ми, у нас пари так, в такому темпі проходили бігом, що ми ніде не розслабляли. Так, а яке сьогодні 29, так? Ні, 28. 28. Да, 28. Ну, в садику, да, по-разному. Бывает дуже по-разному. Ну, у нас есть 2 дня, должны были работать. Це що? Ти хочеш спати? Я золотоноші приїхала просто. Видимо, цей день скоро буде довго у нас. Тепер, хто опоздав чи хоче спати, понятно, що всі золотоноші приїхали. Знаєш, буває, дивишся на чоловіка, він тебе роздражає. Золотоноші. Який город, такий чоловік. У мене однокласниця теж золотоноші їздила. Щоб ти розуміла, вона появилася раз в 3 місяці. І то не весь день. Я така золотоноша, це діагноз, да? І сміла. Хуже сміла і золотоноші, як і шпола. О, да. Тому що шпола – це ти що? Це серйозно. А откуда ти, Віка? Смілянський район. Ладно, це... Це ж Сміла, це ж все район. А, все, Харкові. А, ти знаєш село? На ти якось називається. Да. Те? Хотіла сказати, так, Да, сказала, що це Тернівка. Уми. Ми просто над різними. Вони завжди. А ми їх виключили. Дівчата, питання у вас є, да? У Да. психологів, логопедів, ті, що я вам Нас казала. там Десь куча є? їх. А? Нас там куча їх. У нас ще резервні теж є. І резервні є, так.
Я нічого не поняла. Я знаю, откуда ты. Ти з Кривого Рогу. Рогу. Тезка з Кривого Рогу. Може, ми забалакались чи що? Що? Може, ми там забалакали. Чувствую, ми 12-15 не закінчимо. Тихо, вони брейк. Вони поїхали в золоту школу. Це звуко. Та ми ж одні тут на цій встречі. А запис іде. А. Та ми про золотоношу побалакали, чи що таке. Про Смілу, про золотоношу. Це наш А ще тут є Сконіва. Валер, Валер. Я зараз вам через 3 хвилини послання скажу, там декілька програм. О, там яка там проти. Чи ви не лікувались? Що? Це що? Чим? No problem. No problem. Thank you for your attention. А сьогодні день не такий поганий, як казав. Як казалось, в 6 утра, Це да? тому, що ми з Золотоноші приїхали. Все серйозно. На чим вона там казала, що в неї хлопця Жигулі, а що ж вона на ньому не їздить? Та що ж мені таке? Тому що мені розказати більше всіх. Що Вона це? чого розказує більше всіх. У нас тут є мадам Сконіва. Да. Ні, Канів це пише місто великих людей, там Шевченко похоронений. Родився. Похоронений. Ти хотіла сказати? Ні. А що ти так заікнулася? Я хотіла сказати, що він там лежить, типа, ну лежить, але не віддихає. Отдихнути. Лише приїхати віддихнути. І просто 200 лет віддихати. Аліна, скільки ти слайдів презентацію? 16. Ми. А я на 0. Ні, я просто про тебе питала, і мама, типа, вона там сказала. Я просто його питала. Там Вадим, що може вчити на четвер? Він скидає те, що буде нові пари. Чи нічого не треба? На колонку. І то, типа, в мене вийшло 16 з цим. Я думаю, ну ладно. Блін, що? Вона так коротенька. Я не думаю, що вона буде її сильно слухати. Зробили, аби було. Вона, що пройшли тест, 10 балів. Пройшли тест, 10 Ну так, я на конференції, що там? Да, там написано, типа, якщо ти скидаєш, там написано оцінка 10 балів. Класно. Не за тест, а за ці методики. Ну, це мені 30% розказував ту методику, що я не думаю, що считати, буду считати. Угу. І все, да. Ні-ні-ні, все, не можу балакати більше. Все. Гриби кидаються на класі, парить все. Там телефон, ти ж. It's very warm in here. Are you staying awake? Тут дуже тепло. Ви поки що ще не спите? Ні. They had a chance to okay. Там один включений. Давай. А це виключено, тільки той включено. Да, сейчас Олег підбіжить до хвилиночку. Його зачекати чи можемо починати? Ну, якщо ви можете без слайда, можна, в принципі, я If you думаю, don't починати. necessarily need the slides, we can go on definitely. All right, so the next part of the presentation, I'm going to shorten a little bit because I want to make sure I have 90 minutes for the autism presentation.
Наступну частину презентації, вона важлива, ми її постараємося конденсовано пройти, тому що хочеться залишити достатньо часу для тієї частини презентації, що буде стосуватися саме аутизму. But you should have access to all of these slides as I've given permission for them to be shared. Але у вас буде можливість отримати і побачити всі слайди, то оскільки Кеті надала ці слайди і дозволила ними поділитися. And you are a very bright group of students, so I know that you'll be able to pull ideas without me being here. І ви всі дуже розумні студенти, тож зможете скористатися ідеями в цих слайдах без того, щоб Кеті детально їх описувала. So there is a slide on what kind of strategies you can use for your students who are gifted and talented. Приміром, є слайд, де надаються приклади стратегій і методів, які ви можете використати зі студентами, з учнями, що є талановитими чи дуже спроможними. And I'm going to cover the ones that are related to your students who are struggling academically. Але поговоримо детальніше саме про тих учнів, які мають труднощі в навчанні. So for example, when you have struggling readers, наприклад, хтось дуже погано чи важко читає. So this means that the students still have average intelligence, but they have difficulty processing information in their brain. Тобто ми говоримо про учнів, які мають звичайний рівень розумового розвитку, інтелектуального розвитку, просто їм важко опрацьовувати інформацію, яку вони отримають за рахунок читання. So that's what we always want to be thinking about, is that their processing speed is different, but they still have average ability. Отже, ми про це маємо пам'ятати, що швидкість оброблення інформації може бути уповільнена, проте їхній рівень інтелектуального розвитку звичайний середній. So for example, you might highlight specific elements from the textbook. Наприклад, вам, можливо, потрібно виділити якимось чином певні аспекти чи місця у тексті. If you have the opportunity and if that book exists on the internet, allow it to be read out loud to the student. Якщо є така можливість, або якщо ця книга є в інтернеті, можливо дати можливість студентам, учням почути прочитане, щоб хтось їм його читав, чи це була аудіокнига. I don't know if this exists in Ukraine, but we use something called Google Read and Write. Не знаю, чи є доступ в Україні, але у нас є доступ в США до технології Google, яка називається «Читай, пиши». So it actually reads the text that's on the screen. Грубо кажучи, озвучує, синтезує голос відповідно до тексту, який ви бачите на екрані. So we know that we always need to continue to teach our students how to read. Ми маємо пам'ятати, що завжди намагаємося навчити учнів читати. But when you're teaching content where you are not assessing their reading, that's when you want to allow things to be read to them. Але якщо ми працюємо з завданнями, які не присвячені безпосередньо техніці навчання, варто, можливо, подумати про ситуацію, що вони можуть почути те, що ви хотіли, щоб вони прочитали. If you require your students to read aloud in the classroom, it's important to tell that student who struggles with reading what their assignment will be the day before. Якщо у вас є таке завдання, як читання вголос у класі, дуже важливо попередити учня з труднощами у читанні завчасно, за день до того, як ви будете пропонувати це завдання решті учнів. This removes that anxiety and actually gives them confidence because they've had an opportunity to practice it. Це анулює, прибирає тривожність і стрес певний для цих дітей, і вони будуть більш впевнені в собі, оскільки мали можливість попрактикуватися, перш ніж читати вголос. Another way is to provide simple index cards that allow them to follow along as you might be reading in the classroom. Можливо, варто продумати певні картки, які дозволяють учням відстежувати те, що ви читаєте в класі. And another thing is, if you require homework, give them the page number where the answer is. You're not giving them the answer, but you're giving the page number so that they're using their brain to focus on finding the answer. Також можна запропонувати, якщо в книзі є відповіді на запитання, і ви можете цим учням запропонувати сторінку,
де вони можуть знайти відповідь. Таким чином ви виконуєте таку хитрість. Ви не надаєте відповідь за них, але ви їх спонукаєте до того, що вони пошукають, передивляться цю книжку, щоб знайти відповідь. And the other piece I like to use, we call it a proximity plan, but it's where you actually move around your classroom. Це може бути також така техніка, коли ви рухаєтеся класом. And you make a plan with that particular student who's struggling. І ви при цьому надаєте певний план, ви домовляєтеся про план дій саме з тим учнем, який має труднощі. And you let them know that when you are going to call on them to give an answer, you are going to stand near them. І ви можете сказати, повідомити цьому учневі, що коли будете його викликати, щоб він дав відповідь, чи вона дала відповідь на запитання, ви будете стояти поруч. Now this works best if you are a teacher who moves around your classroom so that it's not really obvious. Цей метод працює краще, якщо у вас взагалі, якщо ви вчитель, який в принципі рухається по класу, тоді ви не привертаєте зайвої уваги і те, що ви підійшли до учня, не виглядає дивно. But it allows them to be engaged in your content, but it reduces the anxiety that they're not going to be called on randomly. Такий підхід допомагає учню відчувати, що він чи вона у класі, на занятті, є частиною заняття, але при цьому анулює отой стрес і тривожність, що раптом випадково ні з того, ні з цього викличуть. So as I come and stand by that student, they can give all their focus to what I'm saying and solely think on that question. Таким чином, коли ви підходите саме до цього учня і стоїте достатньо близько, учень здатний сфокусуватися на вашому запитанні і на відповіді на нього. So again, it reduces that anxiety and it gives them their think time that they need to process. Такий підхід і в прямому і переносному значенні дозволяє учневі знизити рівень тривожності і дає додатковий час на те, щоб обміркувати свою відповідь. So now we'll focus on math needs for the student who struggles in math. Тепер поговоримо про тих учнів, у яких проблеми з арифметикою. So one of the challenges in math is that we want our students to be able to memorize facts, but the bottom line is some of our students, their brains will not allow them to memorize. Яка часто буває проблема саме з обчисленнями, з рахунком, з математикою? Ми очікуємо, що учні запам'ятають конкретні факти, але їхній мозок може бути так облаштований, що вони мають труднощі з запам'ятовуванням конкретних речей. So it's important that we give them opportunities to practice to memorize, but we don't want to penalize them if they are unable to memorize. Тож ми маємо надати їм можливості попрактикуватися, запам'ятати, проте не маємо їх карати, якщо вони не змогли успішно це виконати. We want to make sure that they are very skilled at using whatever tools they have access to, like you and I do when we're doing math. Треба переконатися, що вони добре вміють оперувати і працювати з тими інструментами додатковими, які їм допомагають. Ну, наприклад, коли ми з вами користуємося калькулятором, щоб щось швидко порахувати. So in Minnesota, post-it notes were invented. У Міннесоті ми винайшли оці липкі нотаточки. So when I was a teacher, I had every size imaginable of post-it notes. Коли я була вчителькою, у мене були ці нотатки всіх варіантів, всіх розмірів і всіх форм. So for example, when you are giving a student a page of maybe 15 or 20 problems, Ну, наприклад, ви даєте учневі сторінку, на якій 15 прикладів чи задачок. you want to be able to cover up most of the page so that they are only focused on one or two problems at a time. Що може бути помічним, який прийом може бути помічним? Ви оцією липкою карткою закриваєте решту задач, і вони перед собою одночасно бачать одну або дві, на яких і можуть сфокусуватися. It allows them to focus on one problem at a time and not become overwhelmed of what's on the paper. Таким чином учень буде сфокусований лише на одній задачці чи на одному прикладі, і їх не буде бентежити та велика кількість повністю списаного аркуша. And as they're ready, they simply remove the post-it note and keep moving on.
І коли вони виконали один приклад, можуть переклеїти цю картку клейку далі, поступово просуваючись і вирішуючи задачі. Another example is to use graph paper so that students can write one number in each box if they are writing their own addition, subtraction problems. Хорошим помічним прикладом може бути використовувати розграфований аркушик, це може бути аркуш в клітинку. Because our students, with the way their brain processes things, their numbers may go all over the paper, and this allows them to keep things straight and not get stressed about it. Дуже допомагає саме тим учням, які можуть бути дещо не сфокусовані, і замість того, щоб писати цифри по всьому аркушу, що може їх ще більше заплутувати, вони фокусуються на заповненні певних клітинок, їх це структурує. So we are focusing on the most important part of the task. Таким чином ми зосереджуємося на найважливішій частині завдання. That they are able to add or subtract, multiply or divide and not have to wonder where their numbers are. Таким чином вони знають, що їм треба помножити, поділити, додати, відняти, а не шукають потрібні номери і цифри по всьому аркушику. If you're working on practicing problem solving, we want to give them the steps on a little index card so they're focused on how to solve the problem, not what do I need to solve the problem. Також, що може допомогти, якщо ви працюєте над багатокроковим вирішенням задач різноманітних, ви можете дати їм картки, на кожній з яких позначено крок, який вони мають виконати, щоб прийти до відповіді, до рішення задачі. Таким чином вони конкретно виконують потрібні кроки, вони фокусуються на кожному конкретному кроці, а не панічно думають, з чого ж почати і що далі робити. Now we'll focus on students who struggle with handwriting. Давайте поговоримо про учнів, у яких можуть бути труднощі із письмом. So if your assignment requires them to write an essay, instead they will write the essay by just filling in some specific words that you are looking for. Ну, припустімо, загальне завдання для всіх написати невеликий твір. Що ви можете дати натомість саме цим учням? Вони можуть вписати пропущені слова чи фрази у вже готовий бланк. For older kids, if you are requiring them to take notes, provide them with a copy of the notes ahead of time that have basic words missing so that they are listening to you and just filling in one or two words. Для учнів старшого, дещо старшого віку, особливо якщо ваш урок передбачає якісь конспекти, якусь форму конспекта, для дітей, що мають труднощі, ви можете запропонувати цей конспект, того, про що ви будете говорити, також із пропусками, які вони мають заповнити, слухаючи те, що розповідає вчитель. That allows them to focus on what you're teaching and just grabbing a few key words instead of trying to write everything you are saying. Таким чином вони будуть зосереджуватися на тому, що ви, власне, розповідаєте їм, їм не треба буде намагатися все записати, вони тільки записують певні ключові або базові слова. And as we talked about earlier, instead of writing a full essay, if you are not assessing their writing, і як ми говорили вже, замість того, щоб вони писали весь твір, особливо якщо ви не оцінюєте безпосередньо письмо, maybe they can make a video of their response or an audio of their response. Можливо, вони цей твір, як відповідь на якесь запитання чи розмірковання, можуть записати як аудіо чи відео для вас. And I'm going to skip the slide on an identified disability because I'll start that in a little bit. Цей слайд зараз пропускаємо, тому що ми поговоримо про нього трішки пізніше. So let's go on to students who are hyperactive. Давайте ж поговоримо про гіперактивних учнів. So it may be that you provide a sensory tool for them. Можливо, ви їм надаєте якийсь сенсорний матеріал, such as something like this. Це може бути кулька, яку вони можуть міняти. And you always need to make sure they understand this is a tool for learning and it is not a toy. Але варто переконатися, що вони розуміють, що це матеріал для навчання, а не просто іграшка для розваги. And as a teacher, I always wanted my sensory tools to be quiet. І як вчителька я віддаю перевагу сенсорним матеріалам, які при цьому не роблять багато шуму. And as I did with you earlier, I encouraged you to stand, and so those students who feel better standing in the back of your classroom, allow that. Але оскільки є такі учні, яким просто зручніше і комфортніше, коли вони стоять, а не сидять,
ми можемо їм дозволити стояти так само, як раніше вам пропонувала Кеті. My favorite story about a creative seat takes place in an 8th grade science classroom. Моя одна із улюблених історій якраз сталася у 8 класі на природознавстві. So in Minnesota, our science classrooms have large sinks, like where you would have to wash your hands. У нас в Міннесоті у класах, особливо тих, які призначені для природничих предметів, є великі такі умивальники, де можна помити руки або що. And there was a boy with autism in this particular classroom. І в цьому конкретному класі був хлопчик із аутизмом. And one day after the lab experiment was done, the teacher noticed that the boy climbed into the sink. І одного разу, коли експеримент закінчився, дослід закінчився, який вони виконували, вчителька побачила, що хлопчик заліз у цей умивальник. She decided to just let him sit there. І вона дозволила йому там просто залишатися. And it turned out it was the most focused he had ever been in her classroom. І виявилося, що в такій позиції, в цьому положенні, він був найбільш зосереджений на її уроках за весь час. So she called the mom to share the story and asked mom's permission if he could sit there every day. І вчителька зателефонувала мамі, щоб розказати, що сталося, і спитати у мами, чи вона буде не проти, якщо вчителька дозволить цьому хлопчику постійно сидіти в цьому місці на уроках. As you'll learn in a little bit, students with autism often need tight spaces. Як ви згодом дізнаєтеся детальніше, учням з аутизмом інколи достатньо часто потрібен якесь щільне середовище, яке їх може охоплювати. And that's what this student needed. He needed to sit almost in a fetal position in order to pay closer attention. І виявилося, що цьому учню саме таке було потрібно, щоб він міг сидіти, майже у позиції зародковій, ембріона, позиції ембріона, і таким чином він мог сфокусуватися на уроці. So this teacher paid attention. She could see that was what the boy needed in order to learn. Чудово те, що вчителька помітила і зрозуміла, що потрібно цьому хлопчику, щоб він міг успішніше навчатися. It may be that your student needs to leave the classroom for 2 minutes every so often, and you give them a pass to do that maybe 3 or 4 times a day. Можливо, вашому учневі треба виходити з класу, просто елементарно виходити з класу на пару хвилин, періодично, впродовж року. Окей, ви можете надати певну кількість, декілька пропусків, так би мовити, які вони можуть використати впродовж року. I used to have an envelope with the principal's name on it, and it didn't even have anything inside of it, and I would ask my student to deliver it to the principal's office. Кеті користалася такою хитрістю, у неї був конверт, на якому було написано ім'я директора школи. Він був абсолютно пустий цей конверт, але вона періодично давала учневі, який потребує цього завдання, віднести або доставити конверт у кабінет директора. So it allowed the student to feel important, and it gave them that needed break they needed. Таким чином, крім того, що учень отримував цю перерву, яку він потребував, надавала ця хитрість цьому учневі відчуття важливості і потрібності. And if your students aren't able to get up and move in your classroom, having something like this rubber band around the legs of their chair or on their desk allows them to kick their legs quietly but allows them to move. Також, якщо з якоїсь причини немає можливості у ваших учнів рухатися під час уроку, можна такого типу еспандер причепити на ніжки стільчика і додати учням можливість по ньому бити, буцати. Таким чином це буде відбуватися не гучно, тихо, але учні будуть отримати оцей фізичний вплив, оцей рух, який їм потрібен. It is also important to ask the student what do they need to feel calm. Також важливо спитати безпосередньо в учнів, що їм потрібно, щоб бути спокійним. And if they get distracted during independent work time, you can allow them to wear noise-reducing headphones. І якщо під час індивідуальної роботи учню може заважати і шум або інші звуки, які роблять інші діти в класі, можна надати їм можливість користатися такими спеціальними навушниками, які прибирають повністю шум. I will not cover this next slide, you can read it on your own, but this one is about students who daydream, who get distracted. Наступний слайд, з яким ви можете знайомитися самостійно, присвячений учням, що мають труднощі з концентрацією уваги.
Actually, there is one thing I'm going to share. Хоча ні, є один момент, який хочу розказати. So, if you're familiar with Velcro, якщо ви знаєте цей матеріал, липучки відбувається. There's a rough side and there's a soft side. Ви знаєте, що є твердіша, колкіша частинка і м'яка частинка. And I would take about what's 2 inches, 20 centimeters? About 20 centimeter length Velcro and put it on the bottom of their desk so they can rub their fingers on it. Що можна зробити в такій ситуації? Кеті могла стрічечку із цим велкро причепити під партою, ну буквально декілька сантиметрів, і учні можуть пальчиками водити під партою по цій курсі і отримувати необхідний сенсорний вплив. So thinking of things that allow them to stay alert. Це можуть бути речі, тобто міркуйте про те, що може тримати концентрацію учнів, що може їх відволікати від якихось мрій упродовж заняття. You might also have different pieces of paper that have a color on them, such as red, yellow, or green. Це можуть бути також аркушки паперу з різного кольору. Це може бути червоний, жовтий, зелений. And it could be that it's on their desk or you hold them. Вони можуть бути розташовані на парті, чи ви їх тримаєте. And you either hold it up or you point to it when they are not paying attention. І якщо ви бачите, що учень не звертає уваги, відволікся, ви можете або пальчиком вказувати на цю картку, або показувати їм її. So for example, yellow is I need you to focus on me right now. Наприклад, жовта означає, що учень повинен сфокусуватися на вас, як вчителі зараз. And green may be that it's time for you to interact with one of your peers. А зелене може означати, що час взаємодіяти зі своїм сусідом по парті. Another area is students with organizational needs. Також є учні, у яких проблеми з самоорганізації. And these will give you some ideas if you have students who struggle organizing their materials. І тут перелічені ідеї, які допоможуть вам працювати з учнями, яким важко організовувати свій простір навчальний, свої речі. And finally, some good strategies for all of your students. Також на деяких слайдах є ефективні стратегії для роботи з усіма вашими учнями. Is to do what I've modeled for you today, where you talked with a partner first, and then I asked you to share. Один із хороших прикладів є те, що ми робили з вами сьогодні. Спершу ви обговорюєте питання зі своїм сусідом чи партнером по парті, а потім ви відповідаєте вчителю. This engages all of your students so that they aren't just passively listening. Таким чином ви залучаєте всіх учнів в класі і уникаєте ситуації, коли хтось просто пасивно слухає. And wait time is really important so that your students who struggle with their brain processing, it gives them time to think and respond. І давати достатню кількість часу на виконання завдання важливо. Пам'ятаємо про учнів, у яких можуть бути проблеми або порушення із обробленням інформації мозком. Another thing we do back in America is called cooperative learning. And this is where we want a low-level student, a medium-level student, and a high student to work together. Є також підхід, який ми часто застосовуємо у Америці, це так зване кооперативне навчання, ну або навчання у міні-групах, коли ми даємо можливість сильному студенту, середньому студенту і слабкому студенту разом навчатися. So when I was a special education teacher, I would work with my general education teachers and help them to create those groups in their classroom. Тож, коли я працювала корекційним педагогом, я тісно співпрацювала із звичайною вчителькою класу, і ми з нею промірковували, яким чином згрупувати дітей так, щоб забезпечити саме цей процес навчання. And also at the beginning of the year, it's important to ask your students, how do they best learn? Because they will be able to tell you some ideas. І на початку навчального року важливо запитати у ваших учнів, а яким чином ви найкраще навчаєтесь, як вам найлегше навчатися? Тому що виявиться, що переважно вони можуть відповісти вам на це запитання. I have another slide about attitudes and the skills of teachers who help all children learn, all learners learn. Також є слайд про ставлення і навички тих педагогів, які допомагають навчатися всім учням класу. But I already can tell that you have good positive attitudes about this, so you can read that one on your own. Але вже видно, ми бачимо, що у вас у всіх ставлення цілком позитивне і гарне, тому ви зможете ці ідеї самостійно прочитати.
All right, so let's stand up and stretch for about 2 minutes. Давайте зараз станемо і порозминаємося декілька хвилин. Так вам теж треба як у тік-ток. Підняли праву руку, да? Потім ліву, поворот праву, ліву. Женя, хто у нас на танцювальну терапію ходить і займається? Катерина, давай мастер-клас. Катя. Щоб не було гіподинамії, так? Я предлагаю сесть посадить. У меня на колено выпадает. Вот такого. Упор лежачи. Упор лежачи. Ти дуже розминка. Мамі є, якщо хочете. Каталочек очень воду. All right, that was fast. We'll get started then since it appears you're ready. Швиденько ви відпочили, значить продовжуємо далі. All right, so the next part of the presentation is on autism. Наступна частина нашої презентації стосується безпосередньо аутизму. And I titled this Learning, Observing, and Responding. І назвала я цю частину навчання, спостереження і реагування. I believe it's so important that not only do we first learn, but then we take note and we observe. Тому що ми не лише навчаємося, ми, знаючи те, чого навчилися, спостерігаємо за тим, що відбувається. And based on what we're observing, then how do we respond? І з огляду на те, що ми спостерігаємо, яким чином ми реагуємо на те, що бачимо. So a quick check to get started. On a scale of 1 to 5, how do you feel about autism? 1, you are aware of it. 5, you feel very prepared to work with kids with autism. І те ж саме, що ми вже робили, але цього разу про аутизм. Від 1 до 5. Наскільки ви готові працювати з розладом спектру аутизму, або наскільки вам знайоме це поняття. 1, ви знаєте, що це таке, чули про це. 5, ви вважаєте, що ви повністю готові працювати із особами з розладами спектру. All right, wonderful. I hope that you'll be able to take some new ideas away as you step into those classrooms that may have kids with autism. Чудово, дякуємо за ваші реакції. Сподіваємося, що із наступної частини презентації ви почерпнете деякі ідеї і знання, які допоможуть вам впевненіше почуватися в класах із дітьми з аутизмом. And I want you to know that you likely will know more about autism than anyone else in your school. І, скоріш за все, ви дізнаєтеся і знатимете про аутизм більше, ніж будь-хто у вас у навчальному закладі. Unless you happen to be in one of the schools where I've been able to present on this topic. Ну, хіба що ви вже були у якомусь навчальному закладі і мали можливість безпосередньо стикатися з цим питанням. So, I like to start with a story of my first experience with a boy with autism. Я почну зі своєї історії про свій перший досвід із хлопчиком з аутизмом. So we knew there was a medical diagnosis of autism and we were in the process of doing an educational diagnosis. Отже, ми знали, що був медичний діагноз аутизму цього хлопчика і якраз розробляли наші стратегії і що робити саме з освітньої точки зору, з точки зору аутизму для цього хлопчика. In America, those are different. Even if we have a medical diagnosis, we have to be sure there's actually an educational diagnosis. В США ми розділяємо ці поняття безпосередньо медичний діагноз і так званий педагогічний освітній діагноз, тому що це можуть бути зовсім інші стратегії. So this boy's name was Nick, and he would respond very harshly to being outside.
Цього хлопчика звати Нік, і він дуже погано реагував, дуже жорстко реагував на необхідність бути на вулиці. In Minnesota, during our winters, we have a lot of snow, we have really bright sunshine, and it's very cold. У нас в Міннесоті на вулиці, особливо взимку, багато снігу, дуже яскраве сонячне світло і холодно. When he would come inside the school after playtime outside, he was completely out of control with his body. Таким чином, кожного разу, як він повертався з прогулянки в школі, у середину приміщення, він був повністю неврегульований, дезрегульований і не знав, що відбувається з його тілом. And he was a little guy, but he had quite a lot of strength. І попри свій малесенький розмір, він був такий дужий хлопчик. But he would run around his classroom and knock computers off the tables and desks and anything that was in his way. Він просто біг по класу і скидав на ходу через це комп'ютери, книжки, все, що було у нього на шляху. So we learned that this type of autism, he had some response to he was overstimulated from senses. І ми зрозуміли, що особливістю саме його проявів розладів спектру аутизму було те, що він надто сильно реагував на сенсорний вплив. And we observed what was happening after recess or playtime every day. Таким чином, це ми дізналися, якраз перша частина нашого слайду. Потім ми спостерігали, як це проявляється. And we responded with the tools that we had back in 2000. І наша реакція полягала у тому, що ми застосували ті інструменти і принципи роботи, які нам були доступні на той час. We didn't have a lot, but we had a large refrigerator box, and in America refrigerators are quite large, so it's about this big. Багато у нас не було, але ми мали доступ до великої холодильної камери, такої величенької по розмірах. And we knew it was big enough for him and it was dark enough. І ми знали, що вона може його вмістити, що вона достатньо темна і достатньо велика була для нього. And we had permission from the parent, and we set a little sand timer, a little egg timer for 3 minutes. Ми отримали, звичайно ж, дозвіл від батьків і встановили на декілька хвилин таймер. And he would crawl inside the box and he would punch holes in it and he would just move around for 3 minutes. І він залазив всередину, і 3 хвилини, поки працює таймер, він мав можливість бити, стукати все, що рухатися, все, як йому було потрібно. At the end of those 3 minutes, he was able to calmly walk back to class and take part in all of his classroom activities. І після цих 3 хвилин він абсолютно був регульований в сенсорному плані і міг повернутися в клас і спокійно продовжувати навчання. So we learned, we observed, and we responded. Таким чином ми зрозуміли, навчилися, дізналися. Друге, ми спостерігали. Третє, ми надали реакцію. So first, let's learn a little bit more about autism. Давайте трішечки дізнаємося більше про те, що таке аутизм. So autism is a spectrum disorder, which means we have very high functioning autism and very low functioning and everything in between. Розлади спектру аутизму, відповідно з назви, знаходяться на спектрі. Тобто це означає, що можуть бути особи із високим рівнем функціональності і з достатньо низьким рівнем функціональності. So high functioning is that the student may actually be a genius with their intelligence, but they would struggle with some language and social skill components. До прикладу, учень з розладами спектру аутизму може мати дуже високий рівень інтелектуального розвитку, можливо, близький до генія, але при цьому достатньо багато порушень в сенсі соціальної сфери і мовлення. And low functioning will be where they're non-verbal and they are challenged in every capacity. Прикладом дитини на іншому краї спектру може бути низькофункціональна дитина з аутизмом, яка є невербальною і має проблеми когнітивного розвитку. So autism is a neurological disorder where the brain processes things differently. По суті, це неврологічний розлад, при якому мозок опрацьовує, обробляє інформацію іншим чином. So autism is characterized by persistent deficits in social communication and social interaction across multiple contexts. Вважається, що розлади спектру аутизму – це стійкий дефіцит соціальної комунікації, соціальної взаємодії у різних контекстах.
That includes deficits in social reciprocity, nonverbal communicative behaviors used for social interaction. До цих дефіцитів відносяться розлади соціальної взаємодії, брак коректної соціальної взаємодії і брак невербальної комунікації. And deficits in their skills in developing, maintaining, and understanding relationships. Також можуть бути проблеми з опануванням навичок різноманітних, а також можуть бути проблеми з розумінням, усвідомленням природи людських взаємин. And autism also includes the presence of restricted repetitive patterns of behavior, interest, and activities. Також для аутизму характерним є наявність обмежених, повторюваних, стійких моделей поведінки, інтересів, зацікавлень тощо. And in America, when we evaluate students for a disability, we use the definition from our diagnostic statistical manual, and our most recent one is 2013. І коли ми діагностуємо аутизм, ми користуємося спеціальним довідником. DSM-5 – це довідник по статистиці та діагностуванню розладів. Найостанніше видання 2013 року. We're also going to cover something called the theory of mind. Також поговоримо про таке поняття, як теорія розуміння свідомості. This is where individuals with autism do not understand that their own beliefs, desires, and intentions may differ from those of others. Отже, це по суті це явище, коли люди з аутизмом не розуміють, що інші люди можуть міркувати інакше, вважати інакше, вірити в інші речі. And you can imagine how this affects their ability to have relationships. Ну і ви можете чітко уявити, яким чином цей брак впливає на розвиток відносин людей з аутизмом і інших людей. Autism also includes sensory and movement disorders. Для аутизму характерні також розлади і порушення сенсорного і моторного характеру. So that may include under or over responsiveness to sensory stimuli. Це може бути або гіпо, або гіпер чутливість до різноманітних сенсорних стимулів. Such as taste, smell, visual, auditory. Це може бути звук, це може бути дотик, це може бути смак. How they touch things, how things feel on their body. Тактильні відчуття на дотик, або як вони відчувають всім тілом дотик. And I'll cover some strategies to address those in a little bit. Через деякий час поговоримо про стратегії, які можна залучити до роботи з дітьми з такими особливостями. So what do we need to observe when we're working with students with autism? Отже, що ми маємо бачити, спостерігати під час роботи з дітьми з аутизмом? The first characteristic you may observe includes atypical language development. По-перше, ви можете спостерігати нетиповий розвиток мови та мовлення. So when we are evaluating students for autism, we are looking at their ability to use their language and understand language. Отже, коли ми діагностуємо дитину ймовірно з аутизмом, ми дивимося на їхню здатність сприймати мовлення і продукувати його. It may be that they have no verbal communication. Можливо, в них взагалі відсутня будь-яка вербальна комунікація. It may be that they interrupt or they struggle with knowing when it's appropriate to speak. Можливо, вони схильні до перебивання, або вони не розуміють, коли доречно починати говорити. It may be that they focus attention on one topic only. Можливо, вони настирливо фокусуються лише на одній темі. It may be that they limit their communication to only a few people, and often that can be adults. Можливо, вони обмежують коло свого спілкування лише невеличкою низкою людей, і часто це можуть бути якісь дорослі. They may reverse their pronouns. Вони можуть переплутувати місця в зворотньому напрямку, читати або вимовляти займенники. They may demonstrate echolalia, where they're echoing everything they hear. Вони можуть виявляти ехолалію, це розлад, коли людина повторює все, що чує. And it may be that they even have quite complex verbal communication. Але може бути, що у них достатньо складний рівень, комплексний рівень вербальної комунікації.
Other characteristics are in the area of atypical social development. Інша сфера, в якій можуть бути труднощі, це соціальна сфера. So as you think of social settings, it may be that they have an impaired use of their nonverbal behavior. Один із прикладів може бути, що ви помічаєте, що люди з аутизмом мають недоречне, неналежне використання своїх невербальних способів комунікації. They may lack peer relationships. Можливо, у них немає стосунків чи відносин із однолітками, ровесниками. And they may fail to spontaneously share enjoyment, interests, and achievements with others. І в них бракує здатність до спонтанного, спільного насолодження, насолоди від певних видів діяльності, інтересів, активностей. And as we think of social settings, they may lack that ability to reciprocate communicating back and forth. І також ми можемо помітити, що у них бракує навичок спілкування взаємного по черзі, як в діалозі. So think of the facial expressions and the nonverbals we use as we communicate with one another. They have great difficulty with that. Ну, подумайте про ті невербальні засоби, які ми щоденно використовуємо. Наша мова тіла, рухи, міміка, жести, їм важко їх правильно розуміти. Another area that students with autism may experience challenges is in the area of repetitive behavior. Інша сфера, де можуть бути труднощі, це повторювана поведінка. This is where they may have repeated movements or repeating phrases. Це можуть бути як повторювані рухи, так і повторювані фрази. That persistent attention to objects. Якась настирлива повторювана увага до предметів і об'єктів. And strict adherence to routines and that insistence on everything staying the same. І дуже строге, суворе дотримання певних рутин, розпорядків, розкладів. And also in this repetitive behavior area is also that echolalia when they repeat everything back and forth. Сюди також можна віднести ехоламію, про яку ми сьогодні вже говорили, коли вони просто відтворюють все, що почули. So all of these areas is what we are evaluating when we're looking at that student who may have autism. Це саме ті аспекти, які розглядають під час педагогічної освітньої оцінки учні чи студенти, з якими будуть працювати. Finally, some students may exhibit problem behaviors. Ну і зрештою, у деяких учнів можуть бути прояви небажаної проблемної поведінки. These may include self-injurious behaviors such as biting, scratching, and headbanging on their own bodies. Це може бути прояв аутоагресії, дитина сама себе кусає, б'є, наносить собі шкоду. They may also exhibit aggression towards others, such as hitting, biting, kicking, and pinching. Ця агресія може бути направлена і на інших людей. Вони можуть бити людину руками, ногами, кусатися, щипатися. Now, how do we respond to those behaviors? Яким же чином ми реагуємо на ці прояви поведінки? So I've covered what's on the left side of the slide. I will now give strategies on the right side. Ми з вами поговорили про те, які можуть бути труднощі, розташовані справа. На слайді тепер поговоримо про можливі стратегії роботи і вирішення. So for our students who have no verbal communication, отже, для учнів, які не мають засобів вербальної комунікації, it's important to have visual reminders because our students with autism respond better to visuals instead of our words. Важливо мати певні зорові візуальні опори, тому що наші учні з аутизмом переважно краще реагують і сприймають саме візуалізації, а не звукові стимули. So having about 10 different commands on a little ring that you or the teacher assistant wear around your neck can be very helpful. Отже, ви можете носити у себе на зв'язочці декілька карток або зображень із ключовими інструкціями і командами, які ви, як правило, даєте в класі. And as they become familiar with these commands, they should be able to respond very quickly as they see them. І по ходу ознайомлення із цими загальними вживаними інструкціями в класі, учні будуть здатні вчасно і коректно реагувати на картки з цими інструкціями, коли вони їх бачать. So for example, listen, hands to self, look at the teacher. Це можуть бути такі, як дивимося на вчителя, дивися на вчителя, руки при собі, або тримай руки при собі, слухай. So that allows our students to be able to see what you expect without using words. Таким чином ви даєте можливість дитині побачити,
що ви очікуєте від них, і не обов'язково почути це. It's also really important that the family have some tools to use at home. Важливо також, що у сім'ї, у родини дитини теж є інструменти, які вони можуть використати. And these visual reminders can be simply used with your phone, taking a photo of what's expected. Це може бути щось настільки просте, як фотографія в телефоні того, що ви очікуєте від дитини. For example, if it's important for the family to eat dinner together, that student with autism may struggle with that, so we want to give them some visuals of what dinner looks like at home. Якщо, наприклад, для сім'ї дуже важливі спільні вечері кожного дня, а учневі з аутизмом важкувато це зрозуміти і брати в цьому участь, ми можемо сфотографувати або показати картинку того, як виглядає, який на вигляд сімейна вечеря. If it's important for the family to go to church, we can also use visuals to help the student take part in church. Якщо для сім'ї важливо ходити всією сім'єю родиною в церкву, ми можемо запропонувати учневі картки і візуальні опори для того, щоб він ознайомився з цією навичкою, цим процесом. Really any setting that is important to the family. Це може бути будь-яка ситуація, вид діяльності, обставини, які важливі для родини. For our students who focus on one topic only, we want to allow the conversations around that topic, but we also want to introduce new topics. Якщо дитина має настирливий інтерес до однієї теми, ми, можливо, хочемо все-таки на ці теми з дитиною розмовляти, підтримувати розмову, при цьому додаючи і вводячи нові теми для розмови. For our students who struggle with communicating with more than one person, we can play a game that requires them to take turns. Якщо якійсь дитині важко взаємодіяти з іншою особою, ми можемо спланувати, організувати ігри, в яких буде необхідність робити щось по черзі. We are modeling for them how that works in many different settings. І ми моделюємо, демонструємо, яким чином відбувається цей процес у різноманітних середовищах. So for atypical social development, a strategy, if we're thinking of the students who have impaired use of their nonverbal behavior. Для нетипового мовленевого розвитку ми міркуємо про ситуацію, коли у дитини чи дорослого відсутня вербальна комунікація. We can use many different kinds of visuals, but if you heard of PECS symbols here? Також ми можемо використовувати різноманітні візуальні опори, наприклад, система карткової комунікації PECS. P-E-C-S. I know it exists here in Ukraine, but you maybe haven't had the opportunity to see it yet. В Україні знайомі з цією системою, просто, можливо, ви безпосередньо ще не мали можливості з нею познайомитись ближче. For example, a speech pathologist would teach the student how to use these symbols on a tablet. Наприклад, логопед чи логопед-дефектолог міг би навчити дитину, як користуватися цими картками PECS на планшеті, наприклад. So their words come from the tablet so that they are able to communicate their needs. Таким чином, на планшеті, як пристрої електронному, може одночасно бути озвучення якоїсь команди чи слова, і дитина також бачить, як ця команда зображена. The good news is tablets are fairly inexpensive, and years ago when I was a teacher, the tool that we had was $15,000. Хороша новина те, що є планшети, які відносно недорогі, тому що коли тільки Кеті починала, то міг такий інструмент коштувати декілька тисяч або сотень доларів. And not only was it very expensive, but it made the student look very different from everyone else. Крім того, такі пристрої були не дуже звичні, тому, крім великої ціни, також наявність такого інструменту в дитини привертала зайву до неї увагу. And now using a tablet is quite normal because many students have it, and our students can now communicate with it and not look different. А тепер планшети є практично у кожного другого, тому учень, якому потрібно користуватися планшетом для такої комунікації, нічим не відрізняється від інших дітей, тому все абсолютно природно. The second area in this is the lack of peer relationships, so we want to set up some intentional peer groups where they can practice their skills. Іншим аспектом є некоректна, неналежна комунікація з однолітками і ровесниками, тому ми, як вчителі, маємо організувати якийсь вид діяльності, який передбачатиме саме цю взаємодію. And
one that is more natural is to enroll the student in things they're interested in, such as a chess club. І одним із прикладів може бути залучення дитини до якоїсь діяльності, яка їй цікава. Ну, наприклад, це клуб шахів. The third one with the lack of reciprocity, again, we can play a game to get them to experience what it means to take turns speaking. Та якщо ми говоримо про брак оцієї взаємності у спілкуванні в соціальному сенсі, ми можемо використовувати, застосувати якусь гру, яка передбачає виконання певних дій по черзі. Ти, я. Next one. So as we think about helping our students to be able to handle a routine, we're going to use a visual schedule. Якщо говорити про способи допомоги дитині розуміти якийсь розклад, розпорядок, ми можемо використати так званий візуальний розклад. So when I was a teacher, I would have probably about 10 pages of all of the things that might take place in a school day. Коли я була вчителькою, у мене було близько 10 сторінок з такими картками, які покривали всі імовірні види діяльності або завдання, які можуть бути в школі. So these are a simple square with an image of what that item might be. So for example, math, reading, history. Це звичайні картки квадратні, на яких зображений якийсь вид діяльності. Нехай це буде математика, письмо, читання. And they're going to be laminated with a piece of Velcro on the back so that you can use it in multiple places. І ви бачите, що можна приліпити оці липучки, про які ми вже говорили сьогодні, можна використовувати на різноманітних поверхнях. I'm okay, but I can give them a stretch break after this. У Кеті це нормально, але якщо є потреба у перерві розтягнутися, після цього слайду ми йдемо. Є потреба I'm not going to give you a break quite yet. Поки що, щоб ви знали, про що ми тут говоримо, поки що на перерву не йдемо. So the first couple of pages are going to be required activities that need to take place in the school day. У такій книжці, наприклад, картон, можуть бути перші декілька сторінок присвячені саме безпосередньо урокам і видам діяльності в школі. The other page has choices that the student gets to choose. На додатковій сторінці можуть бути варіанти вибору, альтернатив, з яких дитина може обирати. So for example, do they want to play a game on the computer? Do they like puzzles? Do they like dinosaurs? Це може бути, наприклад, дитина хоче погратися в гру на комп'ютері, може їм подобається збирати пазли, головоломки, може їм подобається динозаври. These are the things the student prefers, the things the student likes. На цій сторінці переважно ті речі і види діяльності, яким дитина віддає перевагу, які вона любить. And by looking at both of these, you're going to create a schedule for their day. І коли ви дивитеся на всі ці картки, ви можете використати окрему сторінку, на якій ви розміщуєте розклад дитини на день. And depending on what your student can handle, you might just start with the first 2 hours of the day. І залежно від того, що може сприймати дитина, з якою ви працюєте, можливо, ви роздаєте графік, розклад лише на перші 2 години дня. So for example, I'm going to start with spelling. Ну, наприклад, письмо. And spelling might be for 30 minutes. І письмо безпосередньо орфографія може тривати 30 хвилин. And I'm going to use something like a visual timer because that student with autism is very visual. І для цього, оскільки ми пам'ятаємо, що наш учень із аутизмом дуже візуальний з точки зору сприйняття, тому ми використовуємо візуальний таймер, де дитина може бачити рух. And because they're motivated by what is next, which is music, getting to listen to music,
І оскільки за розкладом дитина бачить, що наступний вид діяльності музика, а це її мотивує, they are more likely to be able to engage in the spelling task, and because they can see how long it is. ймовірність того, що вони знають, що скільки триватиме завдання, яке заохочення буде після цього, ймовірність того, що вони будуть 30 хвилин виконувати завдання з орфографії, підвищується. And as each one is done, they simply take it off and they put it back on the chart. І після того, як завдання чи вид діяльності завершений, дитина може зняти картку з цим завданням і відкласти. And the next 2 hours, we're going to do it again. І після того, як 2 години перші пройшли, ми те саме повторюємо для наступних 2 годин занять. Another really helpful is a first then card. Наступна дуже важлива і помічна стратегія – це використання картки спершу потім. And my husband gave a good example this morning, so I'm going to have him repeat it. Оскільки чоловік Кеті Люк запропонував сьогодні вранці під час розмови хороший приклад, хай він його нам теж розкаже. It's really just the same as going through a 45-minute lecture and then taking 15 minutes to break. So if you listen and do your work in 15 minutes, you get that 15-minute breaks. Насправді дуже проста ілюстрація того, як можна розуміти цей підхід. Як ви, наприклад, слухаєте лекцію 45 хвилин, а потім ви знаєте, спершу слухаєте лекцію 45 хвилин, а потім знаєте, що у вас перерва 20 хвилин. And it's really what you and I do as we are doing tasks that we may not like. We tell ourselves, okay, I'm going to study for 1 hour and then I'm going to go and get a cup of coffee. І по суті це візуально викладено те, що ми для себе робимо дуже часто. Припустімо, нам треба виконати завдання, яке нам не дуже приємне чи подобається, але воно необхідне. Наприклад, окей, буду зараз готуватися до завдання, до уроку, до пари на наступний день, а після цього, як поготуюся, піду поп'ю кави. Again, this helps our students with autism focus on one. They know what is expected. They're going to do this, then they know they're going to do this. Але для дітей з аутизмом такий принцип помічний, щоб зрозуміти, що треба зробити це, щоб потім зробити інше. По одному кроку за раз. So if we are doing writing and I have a student who absolutely does not like to write, припустімо, працюю з дитиною, яка зовсім не любить писати. I'm going to start with 5 minutes. Я почну із 5 хвилин. To be able to get them to experience success, they're going to write for 5 minutes and then they get to do a preferred activity. Для чого я це роблю? Для того, щоб надати можливість дитини бути успішною у виконанні завдання. 5 хвилин впоралась, отримала заохочення. And each day extend it a little bit more and soon they should be able to handle the amount of time that's expected. І кожного дня ми можемо продовжувати цей термін роботи над правописом потрішки, і одного дня дитина досягне того часу, який від неї очікується, як і від інших однолітків. So this is a very large visual timer, but they also have small ones about this size that I know are available in Ukraine. And so that could actually just sit on the student's desk. Ми пропонуємо, показали вам величенький таймер, але і в Україні точно вони є. Є візуальні таймери значно менші. І це може бути індивідуальний таймер, який ми можемо поставити безпосередньо перед дитиною на парті. So we want to help them know what is coming next. Таким чином ми їм допомагаємо зрозуміти, що далі. All right. Regarding problem behaviors, якщо говорити про небажану проблемну поведінку, we want to make sure that the school, you as the teachers, have a plan in place for when these behaviors happen. Дуже важливо, щоб у вас і у вчителів в школі, і в садочку взагалі був завчасно продуманий план, що робити, якщо трапляються епізоди такої поведінки. In America, we do something called functional behavioral assessments. У США ми проводимо функціональне оцінювання поведінки або визначення функцій поведінки. Which is a completely separate lecture, but I'm going to give you a few basics. Це насправді заслуговує на окрему лекцію, але основи зараз дамо. We need to recognize that behaviors are communicating something. What does the student need? Why are they doing that behavior? Ми маємо зрозуміти, що така небажана поведінка – це насправді спосіб комунікації або комунікації того, що дитина потребує чи хоче. Обов'язково для чогось дитина це робить.
So remember, I've talked about learning and observing. So what is happening right before that behavior takes place? Пам'ятаєте, ми говорили про те, щоб щось дізнатися і спостерігати. Ми спостерігаємо і дізнаємося, що відбувається безпосередньо перед епізодом поведінки. For the little boy Nick that I talked about earlier, his trigger was being outside. Для того хлопчика Ніка, про якого ми вже згадували, його тригером, його фактором, що спричиняє поведінку, було знаходження на вулиці. So once we know that trigger, we can either remove the trigger or we figure out a way to respond to the trigger. Таким чином, якщо ми визначили оцей тригер, оцю подію, яка спровокувала поведінку, ми можемо з нею попрацювати, щоб уникнути. And when we respond with something, it's important to try it for several days because it may not work the first few times. І якщо ми все-таки якийсь прийом чи стратегію застосовуємо, важливо її пропрацьовувати систематично декілька днів, тому що, можливо, спершу не спрацює, але потім ми побачимо результат. And I would encourage you to work with the inclusion specialists either in your school or an inclusion center. І я захочу вас працювати із фахівцем з інклюзії, нехай це буде в школі-садочку або в ІРЦ, in order to know how to respond if the child is hurting themselves or trying to hurt others. Щоб отримати поради і рекомендації з приводу ваших дій на випадок, якщо дитина себе намагається поранити, якимось чином здійснює агресію чи автоагресію. In Minnesota, we require there to be a team of staff in a building that know how to respond appropriately. У Міннесоті є вимога до освітніх закладів, щоб у закладі була команда людей, які точно знають, яким чином належно реагувати. And those professionals know how to safely restrain a child if necessary. І ті професіонали мають достатні знання і навички, щоб убезпечити не знешкодити, а убезпечити дитину так, щоб вона і сама була в безпеці, і інших не наражала на небезпеку. And if, whenever possible, we do not want to put our hands on a child, so we may actually remove all of the other children from the room. І якщо можливо, ми не повинні знерухомлювати дитину або її якимось чином фізично на неї впливати, торкатися. В деяких ситуаціях краще буде для захисту, можливо, інших дітей з цього приміщення прибрати. And this plan will include who are the people that need to be available to help. І оцей план, який ми пропрацьовуємо завчасно на такі випадки, має вмістити перелік людей, до яких ми можемо звернутися, або хто має бути доступний, якщо складається така ситуація. All right, so let's take a 5-minute break, stretch, use the toilet, get something to drink, and we'll meet back in 5 minutes. Давайте все-таки 5-хвилинну перерву використаємо для того, щоб кому потрібно сходити у вбиральню, попити водички, або просто розтягнутися і розм'ятися. And we have it here on a visual timer. І у нас ці 5 хвилин є на таймері. Okay, I might need some more water, but otherwise I'm good. Ні, тобі ж сказала. Чи закончится це в 21 годину? Нет. Конечно, нет. Я скину систему. Що? Скину. В смысле? Коли ж ця вулиця, значить, ми з тобою знімаємо. Оця вовремя вийшла. Наш перерыв. Я поняла. The biggest problem we have is also early intervention and
закрити вікно. Дівчатка, вам не холодно? Мені дуже холодно. And it usually happens in an early childhood setting, so usually between the ages of 2 and 5. Загальне діагностування відбувається по основі, як правило, воно відбувається у ранньодитячому віці від 2 до 3 років. And the most effective evaluation tool is something called an ADOS, ADOS. І один із найбільш Я яка хотіла спросити, що можна це зробити? А? В... Наталя Анатольевна. I'm not an Ну, вроді би там expert були. in early intervention, but I know the reason this tool is so effective is because it includes very specific observation techniques. І попри те, що я не є фахівцем раннього втручання, я знаю, що цей інструмент діагностування ЕЙТОС, він такий ефективний, тому що вручні спостереження. We use the ADOS for all ages, but we start at age 2 to 5 is when we can be the most effective. ЕЙТОС можна використовувати для будь-якого віку, але Ну, може, найкраще щось сьогодні. раннє діагностування це з 2 до 5 років, тому можна вчасно визначати лікарі. Все буде добре. Якщо хочеш, іди. Я зробила все, що могла. Буває так, що вчитель, наприклад, український філолог, от що мені говорить український філолог, а вона має займатися системою, а не знає, як то. Sometimes it happens that there is a special teacher who specializes in the Ukrainian language and literature, and what she also has to do is she has to work with the assistant who doesn't know how to handle the behaviors or other special needs of the child. Потому що я знаю, що чого він буде сьогодні. Чому? Тому що Роман їде сьогодні додому, і він вихідний. Я тебе не розумію. Я все це прекрасно розумію. І навіть якщо я це спрошу, він все одно мені скаже ні. Хоча ввечері. Потім мені All our teaching assistants in America often have no training at all when they start. Так не можна одного. Случайно. Правда, це случайно. So we do provide training once they're Це просто hired, but дикое стечение обстоятельств. Ви сказати, тебе давно шукали в Черкасах? in my experience, the best training is when the classroom teacher and the teaching assistant are given additional time. Да, я розказувала, ти все розказувала. А він каже, я не знаю, як так вийшло. А я кажу, знаю, як так вийшло. Прекрасно. Андрюха, я не знаю, це як він спав? Ти що, імітуєш Шевченко? Скажи, що? So we do have 5 resource centers, inclusion resource centers. І вони допомагають, бо вони вже діагностують дитину. Время окончено. Так писать, да впоминай. Расстроилась, я прощаюсь. Все. Магистр. Це Я ніколи в житті сюди не їздила. Ні, можна, на заочку. Нам холодно, може закрили? Так, дуже холодно. А можна ще включити, щоб кондиціонер, щоб грів? Ой, ти закрила двері і прям Це в рукеті, то ви це гаразд від себе підштовхуєтесь. Okay, so the final part of our presentation is to give you some additional ways to respond. Sorry, my voice is starting to go.
additional ways to respond to your students with autism. І остання частина нашої презентації, я перепрошую, багато сьогодні говорю, і це впливає на мої зв'язки. Це якраз ті стратегії і методи роботи, ваша реакція на те, що робити з дитиною, яка має саме такі розвитки. And the things that I'm going to share, I want you to be thinking of that either a current child you know with autism or a future child you may have in your classroom. І коли ви будете зараз чути ці ідеї, стратегії, то згадуйте або про ту дитину, яка у вас вже є в класі, з якою ви мали досвід у цієї дитини аутизм, або, можливо, під час вашої майбутньої роботи, коли ви будете працювати з дітками з аутизмом. So as we look at these ideas, think about how could you use them in your classroom. Коли будемо обговорювати ці ідеї, міркуйте про те, як ви їх можете застосувати на практиці у своєму класі. I always require my students to complete these think spots along the way. Дуже часто я прошу своїх студентів наповнювати так звані коробочки міркування, думок. And you are welcome to come and take pictures of anything that I have up here. І крім того, ви бачите різноманітні матеріали, про які говорила наша лекторка. Ви можете підходити, фотографувати, будь ласка. So I've already covered the visual timer and the visual schedules. Уже ми поговорили про візуальний таймер і також поговорили про візуальний зоровий розклад. But another great tool to use is a rubber, bumpy sensory seat. Але ще чудовим таким пристосуванням є сенсорне сидіння, воно із гуми і трішечки, бачите, має такі нерівності, штрихи. And this sensory seat can be used on a chair or on the floor. Ви можете його покласти як на стільчик, так і на підлогу. And it may be that the student likes to sit on it, but it may be that they also like to have their feet on it. Може бути таке, що учневі буде комфортно сидіти на ньому, а може буде комфортно ноги ставити. We also can use something called a weighted blanket that has about 2 kilograms of weights in it. Також популярним застосуванням є так звана обтяжуюча ковдра. Це ковдра, яка обтяжена вагою близько 2 кг. And if you're working with little children who have nap time during the day, they can use it during nap time. До речі, якщо ви працюєте з маленькими дітками, яким треба мати сон, спати в день, ви можете ці ковдри використовувати для цієї малечі. Or it can be just a lap size where they have it on their lap, maybe during reading time. Але це може бути не велика ковдра, а якийсь такий килимок, який вони можуть покласти собі на колінця для обтяження під час читання. And had I known about weighted blankets back in 2000, that is something I would have used with Nick. І якби тоді, в 2000 році, коли я працювала з Ніком, я знала про таке явище, як обтяжуюча ковдра, я б обов'язково скористалася нею для того хлопчика Ніка. Another helpful sensory tool as it relates to calming the body. І ще один сенсорний інструмент, який допомагає заспокоїти, врегулювати тіло. Is something called a compression vest. Це жилет, який надає компресорний жилет. Він стягує, дякую. So the students' arms are completely free to move like normal. Руки дитини можуть абсолютно спокійно рухатися, як зазвичай. And the vest can be tightened according to what feels good for the student. А сам жилет ми можемо стягнути достатньо, щоб було приємно учневі, щоб був саме той вплив, якого він потребує. And wearing something like this, you wear it for 20 minutes, take it off for 30 minutes, wear it for 20 minutes. Але є певні правила носіння, наприклад, 20 хвилин носимо, на 30 хвилин знімаємо, потім знову 20 хвилин. And the point of it is that it holds the body tight and it allows that student to be more calm. Суть його в тому, що він щільно охоплює тіло і заспокоює дитину. Again, this would have been a perfect tool for my student Nick. Знову ж таки, був би прекрасний пристрій, був прекрасний предмет, щоб використати із тим учнем Ніком, про якого говорили. And if the video works, I'm going to show you in just a moment how it has helped a little boy in Zolotonosha. І якщо ми зможемо запустити відео, то зараз побачимо, як допоміг цей інструмент хлопчику з Золотоноші. Another tool is the noise-reducing headphones because of our students' responses to loud noises. Іншим корисним інструментом є навушники, які прибирають звуки, дуже помічні у роботі з нашими учнями з аутизмом.
For example, in a large hall in the school where there might be a full school event, that can be very overwhelming to our students. Особливо в шкільному середовищі, яке може бути дуже гучне, дуже галасливе, дуже допоможе такий предмет нашим учням. And the student is usually able to tell you when they need this. І, як правило, учень може самостійно вам повідомити, коли відчуває потребу в таких навушниках. In my classroom, students knew they could just come and grab them whenever they needed them. Я в своєму класі привчила дітей до того, що коли вони мають потребу в навушниках, вони просто беруть їх з того місця, де вони зберігаються. And for our students who chew on their pencils or chew on crayons or sticks, а також є учні, які будуть щось жувати: олівець, ручку, можливо, стирачку. They have significant oral needs, so we want to give them something safe to chew on. Це означає, що у них є потреба саме в такому виді сенсорної стимуляції, оральної стимуляції, тому ми їм надаємо безпечні предмети, які вони можуть використати. These are non-toxic and safe for them to have in their mouths. Це предмети нетоксичні і безпечні для них. This one has different textures on it. Оцей хрестик має різноманітні види текстури, там різні форми виступу різного характеру. And this one is helpful for little children where they just wear it around their neck and they can put it in their mouth as they need to. А така пов'язка дуже хороша, дуже добре підходить для маленьких діток. Ви можете просто огорнути неї, повісити її на шийку дитини, закріпити, і дитина її бере і жує, коли їй потрібно. And there's something inside here that feels good on their teeth. Ну і крім того, в неї можна вкласти безпосередньо в цьому предметі є якийсь матеріал, який приємний на дотик для зубів. And I already talked about this as a sensory tool and the stretchy band. Ну і про цю кульку ми вже сьогодні говорили, а також про той еспандер гумовий вже обговорювали їх. Can you see if that works? If it comes on, okay, I'd like you to pause it. Коли почнеться, на паузу поставте. So this is a 10-year-old boy with autism in zoonotic, and I have permission from his parents to share this video. Це відео 10-річного хлопчика з золотоноші, і, звичайно ж, отримали дозвіл від його батьків на демонстрацію. This boy came to a family inclusion camp at Camp Maximum, and I was able to observe him try to take part in activities. Цей хлопчик брав участь у інклюзивному сімейному таборі «Максимум», і в Кеті була можливість за ним спостерігати. He was unable to take part because he had no control of his body. У нього він не спроможний був контролювати своє тіло. His father reached out to me and asked if I could help them. І його тато зв'язався з Кеті, щоб спитати, чи може вона чимось допомогти. The part that was most difficult for me is that he is not allowed to go to school because of his significant needs. Найважчим аспектом для Кеті було безпосередньо те, що хлопчик був позбавлений можливості ходити до школи чи садочку, до школи з дітьми через свої оці сенсорні потреби і особливості. And the territorial center doesn't have enough staff to teach him. І у ІРЦ недостатньо було персоналу, щоб його належним чином навчати. So he is at home 24 hours a day. Виходить так, що він 24 години на добу залишається вдома. So this past Sunday I was able to give several tools to the family. І от минулої неділі була можливість все-таки надати деякі інструменти сім'ї хлопчика. One of the tools that I knew was important for him was a compression vest because I knew he responded well when his father would hug him very hard. Було зрозуміло, що помічник якраз хлопчику буде оцей жилет стягуючий, тому що спостерігали і помітили, що хлопчика заспокоює, коли його міцно обіймає тато. And although hugs are wonderful, we know that he may not always have an appropriate person to help him with that. І попри те, що обійми дуже важливі, не завжди біля хлопчика буде та людина, яка може мати право чи може його обіймати. He also responds harshly to loud noises. Він також погано реагує на гучні звуки. And he has significant oral needs where he would eat sticks and pencils, anything that he could put in his mouth. І він також схильний до того, щоб брати до рота різноманітні предмети, це можуть бути палички, ручки, все, що потрапляє під руку. So this video is the most calm,
the family has ever observed their son. На відео ми побачимо стан хлопчика найспокійніший за його всі попередні роки. And I do want to preface this with the red ball that he's holding. He really likes it and he wants to put it in his mouth. But these are not meant for the mouth, so just know that things like this are more appropriate for the mouth. Зверніть увагу, що попри те, що хлопчику червоний м'ячик страшенно подобається, він постійно намагався його взяти до рота. Але цей інструмент неприйнятний саме для такого виду сенсорного впливу. Дивимося на щось безпечніше, як, наприклад, гумовий хрестик. And this is just about 1 minute. Ну і це приблизно 1 хвилина. Давай, фоткай, мама. Давай, фоткай. Фоткай, мама. Фоткай. So a few other people who know this boy have seen this video and they were absolutely shocked on how calm he was. А це відео викликало шок у тих людей, які хлопчика бачили до цього, тому що таким спокійним його ще не бачили. They sent me additional videos showing him having dinner with the family and eating his soup calmly. І також відправили додаткове відео Кеті, де хлопчик здатний був вечеряти з сім'єю і спокійно їсти ложкою суп. And as this boy becomes familiar with how to have control of his body, і по ходу того, що хлопчик опановує своє тіло, як ним керувати, як його контролювати, the family can then begin to teach him how to read and do math and write. Тільки після цього, коли дитина опанує своє тіло, може сім'я починати вчити його математики, читання. Ultimately, I hope when we return to Ukraine, my hope is that he will actually be in a school. І дуже сподіваюся, що до наступного нашого візиту в Україні хлопчик буде вже включений в звичайну школу. So again, after observing his needs, I was able to assess what he needs, and through faithful prayer partners at home, they donated all of these supplies. Отже, я мала можливість поспостерігати за хлопчиком, оцінити і зрозуміти, які потреби він відчуває, і завдяки програмі спонсорства ми могли надати йому ці інструменти. The next slide is a picture of an 18-year-old boy with autism who is nonverbal. Ці фотографії хлопчика 18-річного з аутизмом невербального. And this young man responds quite harshly to loud noises. Цей юнак дуже погано реагує на гучні звуки. And with the use of basic noise-reducing headphones, і завдяки звичайним, абсолютно простим навушникам, що знижують зовнішні звуки, he's able to take part in things that he loves and things that are very important to the family. Він може брати участь у тих видах діяльності, які йому подобаються і які важливі для сім'ї. This particular event is called the Minnesota State Fair, where there are all kinds of attractions. Ну, наприклад, на фотографіях великий ярмарок всього штату Міннесоти, де відбувається величезна купа різноманітних подій. And thousands of people take part, and it is a very loud place to be. І зрозуміло, що оскільки в ньому бере участь декілька тисяч людей, всередині дуже гучно. And his favorite place is to visit the animals. А він найбільше любить приходити відвідувати тваринок на цьому ярмарку. And you can see the joy on his face, and because of these noise-reducing headphones, he's able to take part. І ми можемо спостерігати задоволення, яке він отримає, написано на його обличчі, і все це завдяки простим звукоізоляційним навушникам. 5 years ago, they weren't able to take part in this. 5 років тому вони не могли з сім'єю взяти участь у цьому ярмарку.
So the final strategy that I want to talk about today is social stories. І остання стратегія, про яку хотілося поговорити, це так звані соціальні історії. And I want you to be thinking about a social story that you might write as when I'm done talking about it. І можете по ходу вже міркувати про соціальну історію, яку ви розпишете після того, як ми про них поговоримо. So you may recall that our students with autism insist on things being the same and they have very strict adherence to rules. Ми пам'ятаємо, що наші учні з аутизмом схильні до дотримання певних чітких розкладів, графіків і рутин. That means we have to help them get through those moments that are going to be different in their day. І наша мета полягає в тому, щоб вони могли спокійно сприймати ті моменти, які будуть упродовж дня відрізнятися чи якось змінюватися. And we can do that through social stories. І цього можна добитися за рахунок соціальних історій. So the two most common that I used as a teacher was hallway passing time, so when students are going from one room to another. Одна із найбільш застосованих мною під час моєї роботи соціальних історій була історія про пересування по коридору, коли треба з одного класу перейти в інший. And eating lunch in a large room together. Ну, або, можливо, це обід, перерва на обід в якомусь великому спільному приміщенні. So I'll give the specific example of eating lunch in a large room together. Ну, давайте візьмемо приклад якраз спільний обід у спільному приміщенні. It's helpful if you can keep the steps to about 5 to 7 steps. Найкраще, якщо у вас виходить соціальна історія на 5-7 кроків. And whenever you can have a visual associated with the step, that is helpful. І якщо у вас при цьому є наочність, якась зорова візуальна опора, яка асоціюється із конкретним кроком, це чудово. And this really can be used at any age, and you would use your visuals accordingly, and some students may not need visuals, just words. І зрозуміло, що ви використовуєте, застосовуєте ці візуалізації, ці наочні опори, якщо в цьому є потреба учня. Якщо учень достатньо дорослий чи немає потреби, ви просто застосовуєте слова. So the first step for my student is that it's time to go to lunch, and do I need to take my headphones with me? Ну, найперше, час прийшов обідати, і чи потрібні мені мої навушники. When I get to the lunchroom, it's important that I pick up my tray and walk through the line to receive my food. Коли я приходжу до їдальні, я маю взяти свою тацю і піти до лінії видачі їжі. And it may be very crowded, which means the person behind me might bump into me. І коли я туди прийду, може бути багато людей, що означає, що людина за мною в черзі може мене випадково поворушити або зачепити. And that's okay. It doesn't mean the person behind me is angry at me. І це не страшно, це не означає, що людина, яка мене випадково штовхнула, сердиться. I can choose to move forward a little bit, or I can ignore it, or I can ask the student to back up. Я можу або відійти вперед, або не зважати, або попросити цього учня мене не чіпати. So things that are really obvious to you and I, we want to spell it out for the student. Ну, ви розумієте, що ці речі для нас достатньо очевидні, але для дитини, з якою ми працюємо, треба розписати все і чітко висловити. And once I get my food, I'm going to bring it to my seat to eat my lunch. Після того, як я отримав їжу, я йду за свій стіл і їм. And because our students with autism insist on sameness, they probably want their same seat every day. І оскільки наші учні з аутизмом схильні до цього, скоріш за все, їм потрібне буде одне й те саме сидіння за одним і тим самим столом кожного разу. But that seat might not be available, so we need to help our student learn how to respond to that. Але ж це місце може бути зайняте, тому ми маємо завчасно навчити нашу дитину з аутизмом коректно реагувати на це. So our social story is going to include a step that says if someone is sitting in my seat, I can either find another seat. Отже, наша соціальна історія повинна включати в себе цю частину. Якщо на моєму місці хтось сидить, я можу або знайти інше місце, or if it feels too upsetting to me, I can go to my safe teacher's classroom.
або якщо мене це дуже сильно розстроїло, я можу піти у клас до свого вчителя. We want to teach them how to make an alternative decision. Ми маємо їх навчити приймати різні рішення, коли є альтернатива. And with social stories, we want to repeat that social story every day until they have it memorized. І в випадку соціальної історії ми маємо її повторювати кожного разу, кожного дня, поки дитина її не запам'ятає. So for example, I might do it for the first 2 weeks of the school year, and that may be enough. Можливо, доведеться це робити перші 2 тижні навчального року, і потім цього буде вже достатньо. So I would like you to think about situations that happen in a school day that might make a student with autism upset. Поміркуйте зараз про ситуації, які можуть трапитися під час навчального дня у школі, припустімо, які могли б збентежити чи розстроїти дитину з аутизмом. And as we worked with students in Ivano-Frankivsk, my husband had a great idea to share, and I'm the educator, but he's the one that came up with this. І коли працювали із однією дитиною, з людиною у Івано-Франківську, моєму чоловіку, попри те, що я із нас педагог, прийшла на думку чудова ідея. And as a reminder that our students are really adept at using their phones, so maybe they create a visual story with short videos of each step. Що він запропонував, можливо, те, що наші учні дуже часто добре вправляються зі своїми гаджетами, зі своїми телефонами, тож цю соціальну історію можна створити у них прямо на пристрої. And depending on the age and the ability of your student, they might be able to help you make this social story. І залежно від їхнього віку та спроможностей, можливо, сама дитина може вам, як педагогу, допомогти створити цю соціальну історію. So I'm going to give you 3 minutes to work with a few people to come up with your own social story. Отже, зараз ви матимете 3 хвилини, щоб поміркувати з іншими людьми, які сидять поруч з вами, і придумати таку соціальну історію, яка б могла працювати для потенційно неприємної для дитини ситуації. And it doesn't only have to take place in your school, but if you think of other things the children do outside of school that might be upsetting, you can also choose that. Але це не обов'язково має бути навчальне середовище. Поміркуйте про види діяльності, чи про будь-що, що дитина може робити поза межами школи, і, можливо, для цього теж може знадобитися соціальна історія. All right, 3 minutes. У вас 3 хвилини. Розстроївся, що вона сказала на What are you thinking about here? Про те, що його, наприклад, не запитали на уроці, він не засмілився. Чітко людина це розпорядження, це турування. Можливо, якщо викладати матеріал з історії, де вони знаходяться, це може хотів надіятися щось цікаве, а це вивчити. Саме так could be upsetting because of the material the expectation to go back to the material. Yes, exactly. So something that's upsetting, but that a social story would help them get through. Так, але ми не тільки говоримо про те, що може їх розстроїти, зачепити, а також про соціальну історію, як дитина може впоратися із цим. Якесь цікаве, просто Що соціальна історія, це там поки не розказує, як відбувається ситуація. Наприклад, ти підготувався, тебе не спитали, що ти можеш зробити, ти можеш підняти руку. Ну, треба, звичайно, поговорити і сказати, що це нормально, якщо ставити Yes. це нормально, коли ти зайдеш. And then with an example like that, it might only be 3 steps. Таким прикладом, які ви дали, як ми казали, що не обов'язково на 5-7 кроків, це може бути 3 кроки соціальної історії, які можливо.
На той момент піде мова, вчитель освоїться, сказати, або мати щось присутнє, теж бути з карманчику, я і а десь є ж люди брілку, або там ручку тримають. Це сканери прижать. У нас він пішов візуально може бути в гаджеті ситуації, як куди йти переміщатися, де знаходиться цей магазин. Переходить дорогу, може, тому що це ці кроки, Кроково, так. Ні, у нас своя, нас похвалили, ми молодці. Ні, я знаю, що у вас, я дуже сподіваюся. Ти, Катя, дуже приймала, але молодці. So I am confident that all of you have great ideas. Я впевнена, що у вас у всіх чудові ідеї. But because of time, I'm just going to quickly summarize the two that I heard about. Але через те, що у нас бракує трішки часу, піджимає час, ми підсумуємо ті дві ідеї, які ми встигли послухати. And one is where the student with autism, so this would be a pretty high functioning student with autism. Перша ідея, скоріш за все, стосувалася дитини з аутизмом достатньо високофункціональної. Is frustrated because the expectations of the lesson were not met. Дитина засмутилася, тому що очікувала від уроку більше. And that one probably only has 3 steps. І така соціальна історія, як впоратися з цим смутком, матиме, скоріш за все, близько 3 кроків. So that's a perfect example of knowing something that upsets the student and coming up with a plan to help them. Це чудовий приклад того, як ми можемо впевнено дізнатися, що саме засмутило дитину, учня, і придумати план, як цим впоратись. And the other idea is really great for young children, probably in kindergarten or maybe kindergarten and first grade. А друга ідея, яку ми почули, це, скоріш за все, ідея, що стосується діток у садочку або, можливо, в першому класі. Where children probably have a favored toy and somebody else is playing with it. Коли у дитини є улюблена іграшка, а тут хтось інший в нею грається. So they came up with steps on how to help that child respond when that toy is not available. І ця група придумала ті кроки, які можуть допомогти дитині впоратися з ситуацією, коли іграшка їй недоступна. So those are really great examples, and you can see that it isn't very difficult to come up with these few steps to help your children with autism. Це чудові приклади, і ми, сподіваємося, побачили, що придумати ці декілька кроків, як дитині впоратися з певною ситуацією, що її засмучує, не так же й важко. And finally, I want to share a quote from Temple Grandin. І на сам кінець хочу поділитися з цитатою від Темпл Грандін. Temple Grandin is really the face of autism across America. Темпл Грандін певною мірою є уособленням, обличчям певною мірою аутизму по всій Америці. She was born in the 1960s, and the only option that was recommended to her mom was that she should be institutionalized. Вона народилася у 1960-х роках у Америці, і єдиною опцією, єдиною альтернативою вибором, який надали її мамі, це віддати дівчинку у інтернат або у спеціальний заклад. Temple did not speak until she was 7 years old. Темпл не розмовляла аж до 7-річного віку. But her mom was determined to help her learn how to read and speak. Але її мама була дуже націлена на результат, допомагаючи дівчинці опанувати мовлення і читання. Eventually she was able to learn, and ultimately she became a professor at a university in Colorado. Згодом вона не лише опанувала ці навички, навчилася, вона стала викладачем в університеті у Колорадо. What was important is that her teachers really had to figure out how did she learn. Що було важливо, це те, що її викладачам довелося зрозуміти і усвідомити, яким чином вона навчалася і навчається.
They knew she learned very differently, but they could tell she was a brilliant young woman. Вони зрозуміли, що навчається вона в іншому стилі, іншим способом, ніж решта, але було очевидно, що вона дуже розумна. I understand that the movie I'm going to recommend has been translated into Ukrainian. Наскільки я знаю, фільм, який я вам порекомендую, був перекладений українською мовою. It was an HBO movie and it was done very well, and Temple Grandin herself helped with all of the different scenes. Це фільм, який зняли у HBO, компанія HBO, і сама Темпл Грандін мала можливість співпрацювати з авторами, створюючи його. And if your professors would allow me, I would require you to watch it. І якщо ваші викладачі не проти, я, напевно, вимагатиму від вас, щоб ви цей фільм подивилися. What is really amazing is that you can begin to see why the strategies I talked about today work. Що ви зможете, зокрема, там побачити, це те, чому ті стратегії, методи, які я сьогодні вам запропонувала, дієві. Temple introduced us to these strategies. Саме Темпл представила нам ці стратегії ідеї. Temple understands animals and she observes them very closely. Зокрема, Темпл знає і любить тварин і спостерігає за ними дуже уважно. Every summer she would get to go to her aunt and uncle's ranch in Arizona. Кожного літа вона їздила на ранчо до своїх тітки та дядька в Аризоні. And she observed when the cattle were being branded. І вона спостерігала за тим, як ставлять ярлики, на тварин. Бірки. Номера. So they would have to go into something called a squeeze machine so that the rancher could brand them. Що відбувалося? Тварину відправляли у так звану машину, яка її зжимала, певною мірою ущільнювала, стягувала, і цим користався фермер і ставив на ній мітку. And she observed that the cattle were very chaotic before going into this machine. Клеймо, це слово. І вона спостерігала, що тварина, перш ніж попасти в цей автомат, цю машину, була дуже-дуже неспокійна. But once they would get in and it would squeeze them, their breathing would calm down. Але після того, як тварина попадала в цю машину і її зжимало трохи, дихання тварини заспокоювалося, і сама тварина заспокоювалася. So she wondered if it would help her. І їй стало цікаво, може їй допоможе. So although it was upsetting to watch when she went into that machine, ultimately they could see that she needed something to squeeze her so that she would calm down. І попри те, що спостерігати за тим, як вона йшла в цю машину, призначену для тварин, виявилося, що коли їй був наданий цей стискуючий вплив сенсорний, її це заспокоїло. So instead of a cattle squeeze machine, we have something like this. Але замість такої машини, яка допомагає клеймувати тварин, ми, на щастя, зараз можемо користуватися ось такими пристосуваннями. And some of your schools may already have something called a steamroller, where children crawl through two different tubes that squeezes their body. І в деяких навчальних закладах, можливо, в Україні вже є такі спеціальні туби, дитина має проповзти через неї, як через тунель, і вона її трохи зжимає. And you will see throughout the movie different ways that visuals really supported Temple in her success. І в фільмі ви також побачите, яким чином візуалізації і наочні зорові опори допомагали Темпл у її житті. So the quote that I want to share is when Temple says, "I'm different, not less." І цитата Темпл, яку б хотіла завершувати Кеті, це «Я інша, але я цінна». And I trust that you will see all your students as different, but not less. І я впевнена, що ви всіх ваших учнів будете, всіх діток будете бачити як інших, але цінних. So, thank you so much, and I know our interpreter is here for about 5 more minutes, so I can take questions for if that's what people would like. Okay. І ми на цьому завершуємо нашу лекцію, але переходимо до частини питань та відповідей. І у нас є якийсь час, ми можемо з вами поспілкуватися, будь ласка.
And if there is a way for those online to type in questions, I'm happy to take their questions as well. І з нами є також студенти, які приєдналися онлайн. Якщо у них є можливість якось надрукувати і передати свої запитання, було б теж чудово. Ну, саме таке перше питання, можливо, я прослухала, як називається фільм? Okay, so the first question, maybe she missed it, is what is the name of the film? Temple Grandin. Так і називається Temple Grandin. Дякую. Стосовно цієї тяжкої ковдри, яку вона функцію виконує в цьому? If you talk about the weighted blanket, what is its function in all of this? So that helps the student gain control of their body. Оскільки вона обтяжуюча, це надає можливість дитині контролювати своє тіло, рухи свого тіла. Дякую. Можна так запитання? Я також читала, що дітки не всі люблять, коли їх обіймають. Якщо ось цей жилет надягти на дитину, яка не любить обійми, він їй допоможе чи ні? So she has read that children with autism don't always enjoy embraces or when they're being hugged. So if you put this vest on their child, are they going to respond well to this or badly? That's a great question. Чудове запитання. So Temple Grandin, for example, she did not like when people touched her. Наприклад, Темпл Грандін сама не любила, коли люди її торкалися. But she learned that she needed something to control her body. Але вона дізналася і зрозуміла, що щось, якийсь їй вплив потрібен був для того, щоб контролювати рухи тіла. So when she went into that cow squeeze machine, she realized that that's what she needed, but she did not like human touch. І коли вона потрапила, зайшла в цю машину, вона зрозуміла, що саме отаке стиснення, рух стиснення їй і був потрібен, але при цьому вона зовсім не любила, коли торкаються її люди. It's a good observation you made. І дуже хороше спостереження. Дякую. У мене таке запитання. Є знайома дівчинка, яка працювала з дитиною в інклюзивному класі, і вона допомагала дівчинці, у якої були порушений слух. So she has a friend who worked in a classroom, and the child that she was working with had hearing impairments. І для того, щоб ця дитина вона добре сприймала матеріал, їй треба було підходити і все знову повторювати голосно і чітко, і по декілька разів. What needed to be done is to come up to this child and repeat the material loudly just to this child. Згодом ця дівчинка вона зрозуміла, що дитина вона прикидається, що вона не чує. Хоча в неї дійсно є проблеми, але через те, що вона не хоче виконувати якесь завдання, вона інколи прикидається, що вона не чує. And what her friend was able to understand throughout the time is that sometimes the girl actually could hear pretty well what was being taught in the classroom, but when she was not willing to do a task or she wanted to do something else, she would pretend that she didn't hear it. І багато таких дітей, в яких пропадає інтерес, і як їх зацікавлювати можливо, як працювати в такому випадку. And another part of the question is there are many children who lose interest. How do you motivate and reinforce that, especially in cases like this? So that's a fairly complex question. Це достатньо ускладнене таке запитання. But what I would encourage is that you think back to the functional behavioral assessment. Але в цій ситуації варто згадати якраз оцінювання визначення функції поведінки. Where we're looking at the function of the behavior. Why is that behavior happening? Поведінкою в цій ситуації є те, що дівчинка прикидається, що не чує, з метою якоюсь своєю, що ніколи не хоче працювати. Нам треба визначити, а з якою метою вона прикидається. So for example, because behavior is always communicating something. Тому що завжди поведінка, якась недоречна, неналежна, небажана, несе свою функцію. So we want to find out, is the student trying to avoid something? Ми повинні визначити, такою поведінкою дитина намагається чогось уникнути. Are they trying to gain attention? А може вони намагаються здобути увагу. And then we want to respond to that trigger.
І після того, як ми визначили цю функцію конкретно, ми маємо відреагувати на той передуючий фактор, який спричиняє поведінку. So can we remove the trigger, or how do we respond? How do we teach the student to respond to it? Чи ми цей тригер сам по собі стимул, який провокує таку поведінку, якимось чином прибираємо, чи нам треба розібратися, як реагувати на ту поведінку, яка вже відбувається? And again, because that's probably about a 2-hour lecture, that's a very brief answer for you. Але оскільки насправді відповідь на ваше запитання сама по собі 2-годинна лекція, то такий стислий дуже огляд. Нам треба визначити функцію і на неї реагувати. Це привернути увагу, або маніпулювати, або звернути на себе увагу. So she says, yeah, this could be getting attention, manipulating into something. Таких може причин багато. There could be different reasons why that behavior is occurring. Absolutely. Так. Може ще якісь. Скажіть, будь ласка, чи можна комбінувати ось цей жилет із тією кофтою? Тобто, ну, жилет носиться 20 хвилин, правильно? А як бути ось тих півгодини, коли не можна користуватися цим жилетом? So she's asking if you can actually combine the vest with the weighted blanket, especially in situations like when you can wear the vest for 20 minutes only and then there is half a minute break. But what if you need something during those half an hour? Can you combine the blanket with the vest? You could use them separately, but not at the same time. Да, їх можна окремо по черзі використовувати, просто не одночасно. And really, you want to watch how the student responds and then respond accordingly. І насправді треба спостерігати, а як реагує сама дитина, і тоді свою реакцію підлаштовувати під цю дитину і її реакції. So the video that we watched, you noticed that he was using everything I gave them. На відео ви мали змогу побачити, що хлопчик користувався абсолютно всіми пристроями, які йому дали. And this coming Sunday, I'm meeting with the family again to just find out what did they observe this week. І цієї неділі збирається Кеті зустрітися із сім'єю, щоб зрозуміти, що вони спостерігали, що вони помітили, які закономірності були упродовж тижня. In the 5 follow-up videos they sent me, he was wearing the headphones every time and holding the sensory ball. Приміром, у тих 5 відео, які надіслали про хлопчика, його сім'я, було видно, що він часто носив на собі навушники і що він м'ячиком користувався. And after about 2 weeks, he should be able to start to communicate to his family what he actually needs. І близько десь приблизно через 2 тижні, дитина, скоріш за все, буде здатна надати своїй сім'ї інформацію про те, що саме, якого впливу вона потребує. And back home in America, we would have our occupational therapists who tell the teacher what that child needs. У США зазвичай ерготерапевт скаже вчителям, якого сенсорного додаткового впливу потребує дитина. And I don't believe you have those specialists here, so that's where you want to be cautious with those items that are like the vest and the weighted blanket. І не впевнені, що у нас багато є ерготерапевтів, саме спеціалістів, які точно можуть визначити конкретний предмет, який буде помічним, тому треба бути обережним у своїх припущеннях і експериментах. Yes? Які є найпоширеніші причини інклюзії, тобто які найпоширеніші порушення є в Америці? What are the most widespread popular reasons for a child to actually be on an inclusion plan in America? Like what are the disabilities that are usually makes sense to you because you now have certain disabilities that are recommended to go into the classroom and because of the children. But I appreciate that question because inclusion doesn't mean, and this is where we're going to come up with you writing what does inclusion mean to you now 4 hours later. But inclusion is really about looking at the students' needs and how can their needs be met in the general classroom and what needs need to be met in a separate classroom. Following up the question, what are the most common disabilities that children have? Okay. Так, повертаючися до вашого запитання, і якраз ми будемо говорити про ті визначення інклюзії, з яких ми починали, і через 4 години ви їх згадаєте. Інклюзія, передовсім, це
про те, як ми надаємо всім дітям можливості співіснувати, навчатися, функціонувати незалежно від їхніх спроможностей, потреб, але їх враховуючи. So every disability is present in our general education classrooms in America, but not necessarily for the entire day. Отже, у США діти з абсолютно всіма різними нозологіями, діагнозами, особливостями та розладами присутні у освітньому середовищі в Америці. Просто не всі з них можуть бути присутні упродовж цього навчального дня. Every student has the legal right to be in a general education classroom, but not every student can progress in the general education classroom. Кожна дитина має юридичне право бути присутньою у звичайному типовому класі чи групі в садочку, проте не кожна дитина має спроможність виконувати програму або виконувати те, що передбачено цією школою. So that is where the evaluation team, which includes about 8 to 10 different professionals, саме через це існує команда супроводу дитини, яка часто включає від 8 до 10 фахівців. They look at the strengths and the needs and they determine a plan based on that. Вони дивляться на сильні сторони дитини, на її потреби окремі, і вони розробляють індивідуалізований план роботи з нею в залежності від її потреб. They always consider the general classroom first with whatever supports are necessary. Передовсім беруть до уваги, звичайно, той клас, і які в ньому вже наявні ресурси, можливості. And then they look at the percentage of time that they may need to be away from their non-disabled peers. І вони також дивляться на той відсоток часу, яке ця дитина з розладами або з порушеннями, або з особливостями має проводити окремо від своїх однолітків. And our students with the most severe needs can still be in the general school, but they might be in a separate classroom for most of the day. І діти, у яких достатньо тяжкі порушення, можливо, повинні будуть проводити більше часу, значно більше часу в окремому середовищі, але це середовище все одно буде у загальноосвітній звичайній школі чи садочку. It may be that they're only with their non-disabled peers during things such as morning meeting or music or art. Можливо, буде таке, що ці якраз діти будуть конкретно зі своїми однолітками, ровесниками лише в той час, коли відбувається ранкове коло, вітання або музична перерва. But if they need to work on their behaviors or very, very basic reading skills and math skills, they would be with their special classroom. Проте, якщо потрібно коригувати поведінку, проводити роботу з корекції поведінки, опанування навичок, можливо, лічба, письмо, якісь інші академічні навички, то таким дитина буде займатися в окремому середовищі зі своїм безпосередньо фахівцем. In these special classrooms, they are only allowed to have 9 children and up to 3 adults. І такі особливі класи спеціальні матимуть не більше 9 дітей і 3 дорослих. And if students cannot make progress in that setting, then there are separate schools available then for the most severe needs. І якщо дитина все одно не може демонструвати якусь позитивну динаміку, працюючи в таких умовах, то за потреби є окремі школи, які призначені саме для дітей із найтяжкішими порушеннями. But even in those situations, we are always thinking about how can we get them back to that general school setting. Але навіть в такій ситуації ми все одно зразу міркуємо і обмірковуємо плани, яким чином ми можемо повернути цю дитину назад у середовище загальної звичайної школи. And we reevaluate the plan once a year. І ми переоцінюємо, переглядаємо цей план або ІПР, індивідуалізовану програму розвитку, раз на рік. And we do a full reevaluation every 3 years. І повне переоцінення і переформатування програми проводяться кожні 3 роки. And I know that was more than what you asked, but that gives you an understanding of how our system is set up. І знаємо, що це ширша відповідь на запитання, ніж ви питали, проте це вам дає певний контекст і орієнтири. Добре, дякую. Якщо ми в терапії з дитиною використовуємо ось цей жилет, але через час їй стало в ньому некомфортно, і ми можемо застосувати приблизно перерву, тиждень-два. Яка ймовірність того, що через цю перерву потім, якщо його знову застосувати, дитині стане комфортно?
For example, we're using, let's say, the VAST for a specific time with a child during sessions or therapy, but then the child starts feeling uncomfortable in it, so we make a week-long break. What are the chances that the child will feel comfortable in this VAST or uncomfortable after the week is over? That's really dependent on the child, and you would simply ask questions and observe how they are feeling. Насправді дуже залежить від дитини, і що ви можете робити як спеціаліст, це за можливості ставити запитання дитини або спостерігати, як вона почувається при цьому. And sometimes children don't like it at all, and other times children want to wear it all the time. І треба пам'ятати, що інколи дітям взагалі не подобається ця жилетка, а інколи їм хочеться її постійно носити. We always observe and we ask. Ми постійно спостерігаємо і питаємо. Here in the green. Я хотіла запитати, ми тут почули про те, що як дітей з особливими потребами ми допомагаємо їм в соціумі більше знайомитися. А чи відбувається якісь ознайомлення дітей із дітьми з порушенням? Нормотипових дітей знайомлять із дітьми. Чи бувають обговорення лекції до толерантного ставлення? It's very important that the children with disabilities, especially those are included into regular classrooms. So she's asking if that ever happens that regular children actually have some kind of classes, meetings, lectures, where they are taught about children with disabilities and different ways to react. So the question is, do they ever have conversations about differences? Yeah, or like the children have special classes, how they could learn to respond to this child. So what we commonly do in America is that the first week of the school year, що ми зазвичай робимо в США, це перший тиждень навчального року, when we're learning about many different things about how to act in a classroom, коли ми взагалі навчаємося багатьох різних явищ, аспектів, як поводитися в класі. we use that opportunity to teach all of the children about differences. Ми скористаємося можливістю якраз розказати всім дітям про те, що таке відмінності і різниця. And it isn't about if things are fair, but it's about equity for learning. І питання навіть не в тому, що щось чесно, нечесно, справедливо, несправедливо, це про рівні можливості до навчання. So what do students need in order to learn? Що потрібно учневі для того, щоб навчатися? An easy one to start with is whether or not there are any children who wear glasses. Перше, з чого почнемо, чи є в класі дітки, які носять окуляри. Without glasses, we can't see the words, so we can't learn. Наприклад, без окулярів ця дитина не може побачити слова, значить не може навчатися. And then we can move into the more complex things, such as some of us need to move our bodies more. І від цього ми можемо переходити до менш знайомих чи більш складних ситуацій. Ну, наприклад, серед нас можуть бути дітки, які не знають точно, їхнє тіло не розібралося ще, як правильно рухатися. And some of us may feel like it's too loud in the classroom. Або декому з нас може бути надто гучно в класі. And I also would allow the students to just explore the different strategies and try it themselves. І якщо ми пропонуємо якісь додаткові пристрої, модифікації для інших діток, ми можемо надати можливість нормотиповим звичайним діткам в класі погратися, подивитися, що це за пристрої такі. Because they're curious and they want to understand. Тому що їм цікаво і вони хочуть зрозуміти. But a student who does not need noise-reducing headphones, they don't want those on their head. Але, як правило, дитина, якій не потрібні звукоізолюючі навушники, вони навіть не захочуть їх надягати. But the students who need it are going to repeatedly go back and use it. А натомість діти, яким потрібні такі навушники, вони будуть постійно ними користуватися. And we want to allow them to ask us questions about differences. І ми маємо надати їм можливість ставити запитання про відмінності. And a very basic lesson I would do with my students is related to money. І найбільш простий урок, якого б могла навчити діток, стосується грошей. I would put it fairly high up on the whiteboard, like a 200 hryvnia or even 20, however much. Ну, взяла б якусь купюру, нехай це буде 20 гривень, може 200, ну, будь-яку купюру, і достатньо височенько підвісила б на дошці. And I would find the tallest kid in the class, the middle, tallest, and the shortest. І я б знайшла найвищу дитину в класі, найвищу на зріст, середню дитину і найнижчу.
And I would say, is it fair that only the tallest boy has the chance to get the money? Я б спитала, чи чесно, чи справедливо те, що тільки найвищий, нехай хлопчик, може дотягтися до цих грошей? No, because I want to give equal access for the opportunity to get that. Ні, так несправедливо, тому що я хочу надати рівну можливість дотягтися і здобути. So what does the middle height child need? What does the shortest height child need? І ми розбираємося, що потрібно в такій ситуації додатково надати дитині середнього зросту і найнижчій дитині. So they need different height stools in order to reach it. Виходить так, що кожній дитині потрібен буде стільчик різного розміру або висоти. It's different, but they all have access. Це по-різному, вони цим будуть відрізнятися, але у всіх буде доступ. And kids usually grasp that. І діти, як правило, дуже швидко схоплюють цей концепт. So it's about setting those expectations and the attitudes in your classroom. Це якраз про те, що ми встановлюємо певні очікування і ставлення у нашому класі. Дякую. Сьогодні дуже багато говорили про дітей з аутизмом. Які такі види терапії, можливо, є найефективнішими у роботі з такими дітьми, але, можливо, є якісь авторські якісь чи методики, чи щось таке, що допомагає таким дітям в праці, в роботі з ними? Methods, formats, or specific approaches or techniques you would mention that are most efficient working with these children. Maybe it is some general methods, maybe it is therapies, any kind of interventions. So the items that I shared with you today are the most common and typically the most effective. Ті предмети, про які сьогодні ми говорили, ті стратегії, як правило, це серед тих, які виявляються найбільш ефективними і результативними. Now I will share this. Our teachers who are licensed in the area of autism. Проте маю зазначити, що наші педагоги, вчителі, які мають ліцензування або сертифікацію саме в галузі розвитку спектру аутизму, have 9 months of specific content at the university. Проходять десь 9-місячний курс в університетах, який саме на цих методах і стратегіях зосереджений. So these are the basics that work for most children, but it definitely is not everything. Тож ми представили вам просто такі основні базові речі, які, як правило, будуть помічні для більшості дітей з аутизмом. Але, як ви розумієте, що це далеко не вичерпний список. But the video that we watched, he has pretty significant autism, and those few sensory tools for him made a difference in the first day. Але ми можемо побачити приклад на відео, що у хлопчика є розлад спектру аутизму, і використання сенсорних предметів, сенсорного впливу додаткового йому дуже допомогло. Навіть в перший же день він зміг впоратися з собою. So if a school can purchase some of those supplies, that will allow you to practice and see, not practice, but that will allow you to see what might work with the child. Тому було б чудово, якби школа чи садочок могли придбати деякі з цих інструментів, а ви могли подивитися, що спрацьовує для дитини, що не спрацьовує. The visual schedules can be created by taking photographs, using lamination and Velcro. Ми можемо самі робити візуальні розклади, які будуть помічні. Можна їх взяти, зробити самостійно фотографію чи картинку, ламінувати їх, додати липучку. Чи ви хотіли методи, саме великі методи? Ні, я так стосовно методів також запитала, чи є, можливо, якісь авторські саме методи. Не обов'язково таких діток, можливо, з розладами слуху, мовлення, чи... Саме які розробила Кеті? Так, можливо. She was also curious maybe there is a method or a technique, anything in prevention that you personally have developed, not necessarily for children with autism, maybe children with other disabilities, if there's something that you have authored and have used. No. My job at my university is to develop new programs, so all of my work is around developing programs that prepare all of these different types of teachers. Ні, такої авторської методики немає, тому що передовсім у своїй роботі Кеті фокусується на розробленні програм, які допоможуть готувати вчителів і викладачів, які будуть працювати із цими дітками. And yes, when I was a teacher, I was always creating things that I felt would help my students respond. But at that time, I simply was using them because I knew they worked and I didn't
do any research on them. Проте, коли вона була сама вчителькою, дійсно вона постійно вигадувала, придумувала якісь нові методи, прийоми, методики і постійно користувалася ними з огляду на те, що потрібно цим дітям в цей конкретний час. Проте на той час вона ще не була дослідницею, і тому ті прийоми так і залишилися в її практиці, але вона їх не уклала в якийсь спільний загальний метод. And in America, we have research-based institutions and then more teaching universities, and I work at a teaching university, not a research university. А якщо поділити більшість університетів у США на дві великі групи, то одна група буде дослідницькі заклади, які спираються більше на дослідження, а інша група буде на підготовку і навчання зорієнтована. І Кеті якраз навчається не в дослідницькому, працює не в дослідницькому університеті, а в тому, що займається підготовкою і навчанням. And what that means is I'm not given any extra time to do research, so I have to do it on my own time. І внаслідок цього їй не надають додаткового часу в навантаженні її робочому на проведення саме досліджень і розробок. Якщо вона щось розробляє чи досліджує, то вона має це робити в свій вільний час. And my focus, my desire, and my deep passion is to get more teachers into our schools because we also have a shortage in America of special education teachers. Але найбільша мета Кеті, те, щодо чого вона почувається достатньо емоційно і пристрасно, це якраз надати і навчити якомога більше вчителів і вихователів, які б могли далі йти в школи і належно давати допомогу дітям. So for example, we have many areas of Minnesota that have small villages like you have here. Ну, припустимо, в Міннесоті є багато районів, де переважають маленькі села, як і у нас в Україні. So by developing online programs, I'm able to help those small villages educate people to be able to get into their schools. Отже, розвиваючи і створюючи програми, які на дистанційний аспект більше скеровані, це онлайн-програми, Кеті отримує можливість допомогти тим віддаленим районам, навчитися, як далі діяти і як працювати з дітьми. And I think that timer was actually for you, so how are you on time? Is it 12 or 12:30? It's 12:19. I have 10 minutes. Okay, so we have about 10 minutes. У нас близько 10 хвилин ще є, якщо у вас... I would ask a question of them. As they look at these tools, because there's a financial implication to them, how could they improvise? This is where they could do their own research to understand. I already have something in my pocket I'm thinking about. У Люка є запитання до вас. Ми бачимо всі ці предмети, всі ці пристосування, і дуже часто це означає, що треба буде десь шукати якісь кошти, вони можуть бути достатньо дорогі. Питання до вас. Як ви можете зімпровізувати, щоб створити власні аналоги, не вкладаючи великі кошти в це? У Люка вже є декілька ідей, хочемо почути ваші. По-перше, можна зробити картки самому, як ми вже казали, First of all, you can make the cards of the packs yourself. Можна також зшити оці ж комірцінки, ви казали. You can make these necklace things as well yourself. As long as it's non-toxic. Але пам'ятаємо, що коли ми їх створюємо, вони не токсичні. Можна також для тактильних відчуттів використовувати саморобні такі мішечки з різними травами або з піском. Little baggies with different kinds of filaments, like seeds of different kinds and sizes. Very good, thank you. Що можна ці купи використовувати в маленьких мішочках, губки, різні, що стимулюють сенсорні всі It doesn't have to be системи. seeds or any kind of grain. They could be different sponges that could be stimulating to the sensory system. The hardware store has great items. Насправді у будівельних супермаркетах є дуже класні ідеї і матеріали. So the last thing I would like you to do is to think back to the question I asked at the beginning. What does inclusion mean to you? Has your definition changed at all? І будемо завершити тим, з чого починали. Пам'ятаєте те запитання, що для вас інклюзія, про що це? І ви дали на нього свою відповідь. Поміркуйте зараз, яке ваше ставлення до цього поняття, як ви його розумієте. So that's something you can continue to reflect on. Це може бути вашим натхненням для подальших розмірів, ви можете періодично повертатися до цієї думки.
So inclusion does not mean that our students have to be included all day, every day in the general classroom. Інклюзія не означає, що діти з розладами чи потребами якимись освітніми додатковими мають постійно проводити весь день, цілісінький день у звичайному класі. It means we are always considering that, but we're looking at what their needs are. Це означає, що ми завжди пам'ятаємо про таку необхідність і таку можливість, але ми беремо до уваги їхні потреби. And this is going to take time to get this movement going faster in Ukraine. І піде час на те, щоб цей рух, який вже розпочався у цьому напрямку, якось пришвидшити. Because most principals don't feel prepared yet to address those needs. Бо велика кількість, бо багато директорів відчувають, що вони ще не готові, щоб запропонувати своє приміщення, свої школи дітям, які потребують цього. So I encourage you to challenge those schools that you will be entering to get them to move forward a little bit more. І це буде, можливо, вашим завданням. Ви прийдете працювати у школи, у садочки, і ви будете їх штовхати і підштовхувати до того, і спонукати до того, щоб вони готувалися до інклюзії. So help them to start thinking differently. Допоможіть їм змінити їхню точку зору і ставлення. Можна задати запитання, чи ви надали поради для покращення інклюзивної освіти в Україні? What advice would you give to improve inclusion and inclusive education in Ukraine as a child? So what you are doing at this university is the first step. Те, що ви робите в університеті, в Черкаському національному, це перший крок, безперечно. Our future teachers need to know how to address the needs. Наші майбутні вчителі повинні знати, як відповідати і забезпечувати певні потреби. Before kids with disabilities can experience success in the schools. Перш ніж дитина із якоюсь нозологією чи особливими освітніми потребами зможе відчути успіх під час навчання в школі чи садочку. Because my fear right now is that the schools that want to do inclusion because they feel it's right. Бо є таке побоювання, що є школи і садочки, які хочуть ввести у себе інклюзивне навчання, тому що вони розуміють, то так, що так правильно, так має бути. They are not appropriately prepared, so then the children don't progress. Але вони недостатньо підготовлені і готові, і через це виходить, що дитина не отримує позитивної динаміки в цьому середовищі. So we need to be more intentional from the top governmental level of inclusion to the universities, to the schools, to the families. Тому ця система має бути більш продуманою завчасно, від самої верхівки нашої держави і поступово спускаючись до шкіл і сімей. Ultimately, this boy and other families that I've visited should not have to have their children at home 24 hours a day. Простими словами, цей хлопчик, якого ми бачили на відео, і багато інших сімей, не повинні бути змушені до того, що дитина цілодобово, цілими днями знаходиться вдома. I believe in you that you are all a part of the future of quality inclusion in Ukraine. Я вірю, що всі ви є частинкою якісної інклюзії, якісного підходу до інклюзії в Україні в майбутньому. Дякую. That's why we actually asked them for a definition of exclusion, so that they're actually seeing it in their head about what does this look like, and ask them what they think their classroom is, what's their vision for their classroom and future. І саме через це ми попросили вас поміркувати про ваше особисте визначення інклюзії, що це таке. І Люк просить вас подумати, як ви бачите свій майбутній клас з цієї точки зору. And because of time, maybe that is an assignment you do for your professors. І оскільки ми дещо обмежені в часі, це також хороше домашнє завдання, яке ви можете обговорити потім пізніше із своїми викладачами. Поміркуйте про цей клас. And I would love to receive some of those answers via email. І залюбки Кеті прочитає якісь відповіді, які ви надасте електронною поштою пізніше. А можна ще одне питання? Я б хотіла дізнатися, почути від вас, які можна прочитати додатково блоги, книжки, літературу стосовно інклюзивної освіти, і щоб могли бути цікавими для нас і доступними. What resources such as blogs, books, articles, communities would you recommend them to read to find out more about inclusive education and inclusion?
I would search for anything, but I wouldn't necessarily use the word inclusion. Така порада. Я б шукала все, що попадеться під руку, але при цьому ключовим би словом не використовувала слово інклюзія. So look for specific blogs on the types of disabilities you have in your classroom. Краще всього шукати, наприклад, блоги, які фокусуються саме на тих розладах чи особливих освітніх потребах, які у вас в класі чи в групі. And the great thing about teachers is they're usually really willing to share what they have developed. І що є дуже важливою якістю і характеристикою більшості вчителів, що якщо вони мають якусь цікаву знахідку, вони обов'язково нею хочуть поділитися зі спільнотою педагогів. And look what you find, as long as it doesn't harm the child, try it. І подивіться, що ви знайдете, які корисні поради знайдете, і якщо ви бачите, що не нанесете шкоди дитині цією технікою чи прийомом, спробуйте, може спрацює. And I always believe the best strategies are coming from the teachers who are using it right now. І найкращі стратегії, як правило, можна почерпнути від тих вчителів, які якраз прямо цими прийомами і методами користуються. And research is great, but the bottom line is, does it work? Бо дослідження, статті – це все прекрасно, але питання в тому, наскільки воно ефективне. Дякую. So I want to leave the one thing I did with quick. On this content thing that Katie was talking about. The social stories. With the social story. Use your phone in a time-lapse form. Take a picture and create a time-lapse so you have a short video because it's your content, you created it, and you own it. It's your deal. Який є хороша, непогана ідея для використання соціальної історії і її візуалізації? Ви можете взяти свої телефони, пофотографувати або коротенькі зняти, можливо, навіть пришвидшені відео якоїсь дії і скласти їх у одне маленьке відео, яке буде показувати дитині, демонструвати шлях, ці кроки виходу з якоїсь ситуації. Корисно те, що ви є власниками цього контенту, ви можете його використовувати на свій розсуд. So we are out of time, but I hope that I get to see you in the future, either here or online. У нас, на жаль, час вичерпано, але сподіваюся побачити вас або особисто, або зустрінемося в інтернеті. Онлайн. Давайте зробимо маленьку вправу. Ми справи почали вправою, закінчимо. Візьміть отак ваші ручки. Далі зробіть отак. І розпустіть ось так ручки. Далі давайте пішли. Давайте всі раз фотографію Кеті зробить. Дякую. Дякуємо вам. Я думаю, студентам дуже сподобається. Дозвольте вам подарувати, подякувати наш український сувенір. Наш національний. Oh, wow. Всім покажу, що мені подарували. Beautiful. Beautiful. А це картина наших студентів, які навчаються у нас у спеціальності творче мистецтво. Не розходьтеся, ми зараз Вони вам дарують цю картину. Український краєвид. Зараз ви бачите. I won't read that, but may I hug you? Дихати на моїх хай, можна вас обійняти. Very, very special. Дуже особливий для нас. Діти, хто хоче фотографуватися, станьте, Так,
you ever come back to this university that I Okay, I see that then Yes. Дівчата, до кого звертаємося? Ви слухаєте когось This was a blessing. Так трошки пучком, дівчата, бо якщо ми станемо всі в рядочок, то у нас Can someone share this А ви знаєте, що йти я посходила? Ну, давайте, далі. Що сидить? Що сидить? Діти, бочком, якщо ми стали внутрішнього такого, то це багато місця. А якщо бочком, може вище, давай. And 1 minute. Check them, make sure. Що кафедрою це можливо? А можна вещи забрати? Ой, мої хороші, так, я Дайте їм каву. Олег. Ще раз. She likes Lector. Very much. You kind of patient. I wanted your Bethel in the. One more. Oh, good. Oh. With us, of course. We'll have to go behind you. Дякую. Студенти будуть у школі, в садик робити навчання. Okay. We won't be able to go home. We have so